Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. З вами, як завжди, Антон, і сьогодні у нас ще класний гість Володимир Семенів. От, поздоровайся з усіма. Всім привіт. Так, Володимир у нас автор, як мінімум, настільної гри ЗСУ. От, і ще автор ігор, які на даному етапі вони у тебе в розробці, да? Я так розумію. Ну, дещо в розробці, дещо в цьому році вже вийде. Крім там, скажімо, ще вийде одна гра в дизайні моєму адаптації. Мавку я адаптовував, і ще один буде проект, який я адаптував, і в цьому році він вийде. Ну, супер. Так що будемо чекати. Ну, але сьогодні тема нашого відео у нас Essen, ігри з Essen, та Essen Spiel 24. Купу ігор вийшло, він закінчився на минулих вихідних, да, до 6-го, здається, жовтня він проходив. От, і ми сьогодні вирішили трохи обговорити найцікавіше для нас ігри. Точніше, навіть це була підбірка більше Вови. От я сьогодні буду просто дивитися і коментувати те, що він нам буде показувати. Але є такі ігри, які і мені, в принципі, зайшли, тому що я дуже не встигаю за Ессеном спостерігати, але трохи треба. І ще нагадаю вам всім, що, як завжди, ви можете підтримати нас на Buy Me a Coffee, Патреоні. Дякую всім, хто це вже робить, і, в принципі, посилання є у описі. Ну а ми не будемо затягувати, Вов, то давай, в принципі, починати. Давай демонстрацію і підемо з перших найцікавіших. Що ти нам пропонуєш? По-перше, хочу, що на БГГ додали Geek-Buzz, тобто це можливість побачити рейтинги, за які там голосували і купували безпосередньо весені ігри ті, хто там був. І для себе щось, якби, зрозуміти той, хто, якби, просто сходить на БГГ і подивитись не через нотис, якби, те, що обговорюється, а безпосередньо, що було весені в купувці. З того, що почати, напевне, найкраще почати безпосередньо з того, чого в Україні завжди мало, це доповнень. Давай, я, до речі, так і думав, що ти з доповнень почнеш. Бо доповнення також, скажімо, багато хто очікує, і чи будуть вони, чи не будуть, завжди питання в Україні, а в Європі з цим немає проблем, але які ж очікування в англомовних блогерів, бо якби аналітика та йде, що ж грають, які механіки популярні, як автор для себе аналізує. І, відповідно, доповнення також. Чим гру можна покращити, якщо вона така. Тому доповнення розпочнемо з того, що одної з локалізацій, яка у нас є, це Завали Eternity. Як там? Долина Вічності, здається, так? Долина Вічності. Так, якось ось так. Я її до локалізації дуже багато награв на БГА. І якби чим більше грав, тим більше вона мені трошки падала в рейтингу в загальному, тому що там занадто від кількості вже партій Take-Z явний робиться. І тобі вже просто не цікаво, що якщо там десь суперник забрав карту, яку тобі треба, або скинув, або ти так зробив, і це трохи важко. І плюс це не зовсім сімейна гра, якби вона не здавалась, бо тут комбінаторика є. Треба розуміти, як працює механіка. Тобто, якщо зрівнювати з Небокраєм, умовно, який схожий по ігроладу, то я б сказав би, що Небокрай значно простіше, тобто він з сім'єю легше зрозуміти, чим ці. Плюс, коротше. Дивись, я, до речі, взагалі не грав в неї. Тобто я взагалі не знаю нічого, вона мені і візуально якось не дуже щось заходило. Це чисто карткова, да, якась гра, я так розумію? Чисто карткова на побудову свого двигуна. І я фанат двигуна, якби будувати його і як він діє. І тут це діє прикольно, але оцей, що ти десь не отримаєш тієї карти, яку треба, і треба викручуватись, це часто портить всю партію. І це може
статися, там, умовно, гра 10 раундів, як пам'ять, це триває, може і раніше закінчитись, то там набере 60 переможних ПО. От. Але тут деколи ти просто, типу, бац, в тебе не йде, і посеред партії ти розумієш, що ти вже типу, не виграєш. Якось закамбечити в тебе навіть, типу, не вийде. І це є трохи проблемою цієї гри, що я перестав грати. Ну і плюс, як ти загадав за арти, в цій грі є типу нюанс, що там міфічні різні створіння, але воно не передає того. Тобто там, умовно, ти граєш карти комбінаторику, щось створюєш, і тут там заходить Зевс, який мав би там щось робити. А тут вся суть, що ти комбуєш карти, що приносили тобі ПО. Угу. Ну, тобто, чисто технічно, да, така, коротше, граєш. Да, тобто, ну, я б сказав би, що 100% тему вона не передає. Угу. Ну, я тобі скажу, за Прям- Небокрай ти загадував, то там, в принципі, ну, типу, там картки теж вони гарні, типу, незвичні, там якийсь народ. Ну, може, там з приводу того, що там така тема, я б не сказав, що прям дуже якась ярка, типу, ти не якийсь народ, ти десь мандруєш, але якщо так вчитатись, то там є там якісь там, типа, тварини, ще щось. Теж воно, коротше, нічого не передає, ти граєш картки, чисто дивишся на символи. От, і що там щось в цілому вони гарні, але тематика, вона гуляє десь далеко. Ну, тут, як до прикладу, є така Ренесанс, забуваю, як повна назва. То там також будується, там, до речі, дуже класна механіка кульок, які дають ресурси і як їх отримувати. І там також карти, які ти забираєш, але там немає ось цієї TXZ, що якщо суперник забрав ту карту, яку ти хотів, на яку ти там збирав, що це капець вагомо зіграло. Тобто завжди є якась варіативність. Тут тим проблематичніше, бо без певних карт твій двигун просто не буде працювати. Що дає доповнення, це нове, бо до нього якби перейшли. Доповнення дає артефакти, тобто воно додасть нові певні карти, які допоможуть тобі якби трошки послабити ту механіку TXZ. Ну і додасть в цілому ще нових карт для комбінаторики. Тому доповнення виглядає дійсно, як то кажуть, необхідним для цієї гри, щоб вона була більш реграбельною. Ну, слухай, єдине, що мені сподобалось, бо я дивився, ну, я все передивлявся, картинка як мінімум, це то, як вони зробили коробку допа і базу. Ну, вони там рядом, коли стоять, там картинка продовжується, коротше, да, у них? Ну, тут, здається, десь даже не... Да, як в Canvas, ну, як живопис, де з 3 коробок ти утворюєш одну це, і це прям, ну, я рахую, що от, якби це дійсно доповнення, ти їх береш, тобі не хочеться коробку викидувати, бо зазвичай коробки доповнень викидаються, бо якщо дає можливість поміститися в базову коробку, то все, наш мені та коробка доповнення. Ну так. А хто у нас, до речі, видає її в Україні? Видає у нас Game 7 Days. Ну. Тому доповнення, чи її буде, чи ні, но в нас буде ще одне доповнення, яке вони анонсували, що вони його видадуть, але там занадто гра, я так розумію, добре продається, що вони за доповнення говорять. Я тому думаю, за іншу гру, да, ти кажеш? Да. Я поняв, за яку. Ну, да, ні, то там треба. Я навіть думаю, може ту купити потім, навіть не очікуючись. А вона є в цьому списку. Вона, до речі, ну, не наступна, переднаступна. Давай вже заговорили, що відкриємо. Так, це вже моя тема, це я таке люблю. Ну, базу я зіграв, напевно, раза 2. І також, якби, є своя побудова двигуна, плюс рандомність кубиків. Ну, гра хороша для фанів Євро, взагалі бомба-ракета. От мені подобається просто, що не складні дійсно правила, що я можу когось навчити там в сімейному оточенні її грати. Да, я скажу, що, до речі, це прям була одна із
ну, таких останніх ігор, бо вона і по ціні дуже класна. 1200 там щось гривень, це просто бомба. І наповнення у гри, і коробочка невелика. І ігролад класний. Але от я від себе скажу, бо я теж думав про це. Я коли грав у гру, перші 2 партії, 3, вони були, це був кайф повний. Я люблю кубики, я люблю євро. От. Але після 5-6 партії ми десь так і зіграли. У мене таке, знаєш, відчуття було, що трохи їй вже щось не вистачає, бо починає повторюватись дуже сильно все, що ти робиш. Типу, ну да, ти комбити намагаєшся, але вже якось такий нема того відчуття, і мені постійно здавалося, що гра трохи от десь вони щось вирізали з неї. Ось я бачу, що вони з неї вирізали, тут навіть по полю видно, що вони одразу хотіли по цьому доповненню. Ну, я так і розумію, що вони одразу готували доповнення і те, що вирізали, і що нова буде дія, новий якби розвиток, який буде давати трошки більше ігроладу і реграбельності. Тому так, це також одне з тих доповнень, хто вже там заїздить базу, то це доповнення дасть їй життя 100%. Тут, до речі, а можеш інші картинки показати, де це поле додається до основного здопа? Там, якщо я не помиляюсь, вони... Ти знаєш, як з цим було? Перед... До речі, новий планшет тут додається. Ось, бачиш, дивись, тут навіть полосочки, типу, повністю продовжують малюнок, все продовжують. Ну, по-любому зробили і вирізали просто. Тож так, це тут, знаєш, як от тут видно прям, що вирізано, що воно було, типу, заздалегідь зроблено, як в «Грі престолів» дракони, то там видно, що додається просто окремо, і вони під дизайн робили. Тут також під дизайн, але тут явно вони заздалегідь це підготували, тобто ідея була слухай, як так, з Дюною. Що відчувалось, що типу трохи щось не достає грі, щоб бути прямо топ дуже класним євро, бо трохи набридала вона. Мені сподобається досі, але це буде обов'язково доповнення, бо там додається чуваки тобі нові додаються, міпли, яких ти виставляєш, плюс дії додаються, відповідно у тебе більше дій, на одну дію більше цих можливих, куди ти виставляти кубики можеш, і з тим, скільки там комбінацій було у базовій грі, коли ти додаєш це доп'я, там набагато більше стає одразу комбінацій, і це, прям якийсь must have. Але, до речі, з приводу... там Да, кажи. Там дія боротьба якби за владу в верхній частині, і що ти можеш стати прям лідером. Що дія також, я б не сказав би, що вона банально прямолінійна, що вона також має розвиток. І оце круто. Що якби це не просто додали одну дію, яку ти робиш, а дія, яка може розвиватися. Ну да. До речі, з цим вирізанням, я пам'ятаю, ми коли з Бруно катали, у нього інтерв'ю було на курсі розробників. Ти був там? Слухав його? Дивився? Да. У нього питали там за 7 чудес дуель. Одразу придумали допит і вирізали чи ні? Він сказав ні, а я потім спеціально почав дивитись 7 чудес, перші фотки рендеру, рендери перші фотки самого прототипу гри і так далі. І там, одразу були вирізані всі ці штуки, коли вони потім вкинули ці допи. Там же ж поле представляється зверху, знизу. Я тобі скажу, як розробник, часто коли ти робиш, гра чим більше до виходу, то тим більше ти намагаєшся спростити щось, забрати щось, що рахується зайвим. Але і в прототипі ти можеш навіть бачити доповнення, яке вийде в майбутньому. Бо, з прототипа ти забереш на вихід гри, а потім, гра хороша, треба щось додавати. І ти повертаєшся до свого прототипу, до того, що ти забирав з цієї гри. Я розумію. Але там просто ці ключики, вони такі, добре, то ще поговоримо сьогодні про то. Ще є у нас з того, що всі грають, всім подобається, це не зовсім доповнення, це скоріше. І правильно, це пак, який номер 2 додасть щось нове в Ark Nova. Гра грається, гра класна. Єдине
Ну, я не фанат настільки довго часу, якби грати. Але Взагалі, в неї, як тобі? коли мені подобається, тобто я її, якби, я її всього, що якби часу, що ой, не хочу, ой, з такого, але якось з Сашком Полікарповим з Kill Games, він типа, давай зіграємо. Він, типа, ну давай. Ми зайшли на БГА, і типа я зіграв перший раз на БГА з ним. І, блін, мені цікаво, мені сподобалось фінальний, якби, що він не простий результат, що хто набрав ПО і все. Оце класно. І ігролад той, який я кажу, я полюбляю побудову двигуна, і тут вона є. І мені легко в неї було ввійти грати, бо якби улюблена механіка, і бац-бац, типу, граєш. Це доповнення більше приносить якби різноманіття, ну, пак цей мап і карт. Тобто він більше різноманіття. І якби ті, хто заїздили вже арк новий, грають і постійно, то для них це прям топовий, можна так сказати. Планшети, до речі, приїдуть ці від iGames, вони там вже виставили анонс. До речі, я по Аркнові можу сказати, це поки що єдина гра. В мене дуже великі очікування на неї були. Я зіграв, і я поки що воно в мене в топі розчарувань, щось не зайшло взагалі, я 2 партії грав. Якось мені так нудно було в неї грати. Типу ми в Терраформуванні Марсу грали багато, і може мені і Терраформування Марсу не дуже подобається, але мені в Терраформуванні подобається, знаєш, той планшет, який тобі, типу, прям сам планшет, на якому ти переміщуєш свої, там, додаєш виробництво, і воно дуже класно працює, і за що цього подобається грати в Терраформуванні Марса. А тут, типу, нема цього планшету, все інше залишилось. Тут є, типу, оці планшетики, вони вроді прикольні, ти будуєш їх, забудовуєш, але все одно, не знаю, якось так занудно поки що. От ми вдвох грали, 2 партії, на 2, бо ми теж не хотіли дуже довго грати. Щось поки що взагалі жодна не зайшла. Не знаю, що з цим робити. Ну, я б сказав, мені вона точно краща, ніж Терраформування Марса. Це 100% прям для мене. Терраформування Марсу для мене, по-перше, воно довше по ігровому часу. І чим довше граю, так, в мене є звичка, що мені стає нудно. Як довго граєш, більше з такого. Тобто, там, умовно, є ігри, де ти постійно в екшені якомусь, і ти навіть не будеш бачити, що час минає. Там Володар перснів візьмемо, мається на увазі дуельну, чи там повстання. Ти постійно в напрузі, ти слідкуєш за всім. А от в єврових, чим довше вона затягнута, мені тим нудніше, і 100% там з тими, з ким я граю, вони будуть обирати щось інше. Типу, у мене Терраформування Марса немає в колекції, бо я не суперфанат, у мене у друга є все, типу він все собі збирає. Але тут я не скажу, що мені в Аркнові не подобається взагалі все. В цілому гра якби по відчуттям повинна подобатись, тому що мені подобаються ці карти, які у тебе діють, ти їх можеш прокачувати, вони у тебе поліпшуються, одна точно залишиться не поліпшена. Мені подобається тематика тут більше навіть, і вона все ж таки симпатичніша. Це планшет класний, що ти будуєш на ньому, але я не знаю, чесно, я поки що не розібрався, чому мені ця гра, типу, не подобається. Треба ще грати, бо поки що... Тут є нюанс, що нюанс мається на увазі графічний, що в Аркнові, що в Терраформуванні Марсу це візуальна складова, яка ще частково, я рахую, відлякує. Бо, типу, як ігролад подобатись може багатьом, але коли ти дивишся карткову гру, а там використані фотографії, воно все-таки більше відлякує, я рахую. Терраформування Марса там взагалі жесть, звісно. Тут трохи, я все ж таки вважаю, що в Аркнові трохи краще, тому що тваринки виглядають, типу, чуть-чуть веселіше мені. Але теж все одно не дуже. Навіть, кстати, коробка в Аркнові трохи дивна. Тепер вкусняшки для тебе. Допит до Nucleum очікують, їх там декілька анонсовано. Найбільше говорять за ось цей. Англомовні блогери виділяють саме його як той, який там must have, який потрібен.
Тобто там є Австрія чи як ще один з таких там по пам'яті. Але Так. тому от цей допчик багато хто якби, говорить, що він потрібен, хто купив базу. Угу. Ну, а ти взагалі ти не грав в Нюклюмч? Ні, це якби гра не моя. Ну я, в принципі, поки що ми встигли одну партію зіграти на 4. Це, звісно, було трохи замучення було, бо ми там з правилами ще розбиралися, воно що все англомовне, я поки то все вичитав. Але по відчуттям, типу, мені гра сподобалась, але по відчуттям було такого, що, типу, допів прям, щоб вона сильно їй не треба. Типу, вона і так дуже перенасичена діями, у неї все, що хочеш, є. І ти і на полі взаємодії, і планшет у тебе окремий, де ти на планшеті твої дії окремі, які ти можеш використовувати на полі, типу ці ж плашечки, бо ти їх можеш плашку як дію використовувати постійно, а можеш викинути її на поле, і тобі треба нові брати. А ось вони, бачиш, зверху. Оці тайлики, це типу тайлики дій. І Тобі не здається, що вона там, скажімо, це перероблена одна з теж з твоїх там улюблених ігор. Це там, як там? Гребля? Греблі, да. Ну тут я тобі так скажу. Тут є типу щось від греблі точно, бо тут типу взаємодія на полі, але вона трохи по-іншому. Тут як в греблі у нас ідуть виконання контрактів, типу таке саме, але більше тут кажуть, що вона на брас більше схожа, типу тим, що ти на полі робиш. Тобто вони з'єднали це греблю і брас. Ну, поки що гребля мені сподобалась більше, тому що вона якось, скажімо так, вона чистіша. Знаєш, тут, здається, коли ти все граєш, що, вона накидала все, що було уже Лучані і Турції сюди, все, що могли, з усіх ігор, яких позбирали, типу, сюди вкинули, і там ще тільки колеса якогось не вистачає, що крутитись буде. І я, до речі, теж давай по доповненням дивився перше за Австрію. Я хотів її купити, але не купив, бо там додається нова мапа. І я поки що не побачив сенсу її купувати, поки я не награю нормально на цьому, ось вона, третя. На стандартній мапі, бо ми ніяк не можемо зібратися другий раз зіграти, бо це півдня треба знову 4 грати. А тут ще прикольно, тут додаються нові всякі штуки в плані там пароми, здається, тут є. Просто мапа, по-іншому побудована, і там ще якісь фішки, яких немає в основній грі. Але в цілому, я так розумію, ігролад той самий залишається. А от в цьому допі, що ти вже показав, що очікується, там прям додаються на планшетах нові штуки і нові тайлики по цих дій. Я не знаю, поки що що його так чекають. Мені здається, що це не обов'язково дуже доповнення. І Австралія, до речі, мені здається, доповнення більше підходить для тих, хто хоче урізноманітнити гру. Типу, награлись на одній мапі, замінили собі іншу мапу. Це для мене більше, зрозуміло. Але з новими діями, додатковими. Тут ще є такий, трек короля, підрахунок очок декілька разів за гру. І, в цьому новому доповненні його трохи покращили, щоб він, більше мав впливу на гру. Зробили так, очок, щоб більше приносило по ходу. Чи як, я там сильно не вникав, але в цілому. Таке, це я би, ось, бачите, тут паромчики є, це прикольно. Раді паромчиків я би купив. Це Австралія. А оцей новий доп поки що не знаю. Треба спочатку огляд зробити на базу. Я б сказав, тут, напевне, більше, що ми не, я взагалі її не грав. А ти ще не награв, що англомовні його очікували там більше, чим Австралію виділяють. Напевне, більше по тій причині, що вони хотіли щось в грі не мапу поміняти, а саме оцей ігролад отримання ПО. Напевно, да. Якщо ти казав за греблю, якщо там її з греблею прирівнювати, то тут, кардинальна відмінність того, що в греблі прикол в тому, що у тебе капельки стікають, і ти їх ловиш, і тобі треба це вчасно зробити. В принципі, це, мені здається, найцікавіше, і колесо там дій прикольно. То тут же ж у нас такого нема, що тобі треба щось ловити, але тут більша взаємодія на самому полі між гравцями в плані тому, що тут тобі треба свій ланцюжок прям дуже пробудовувати в тому плані, що інші просто будуть займати якісь міста.
просто забирати у тебе бали, якщо ти там будеш тупити і не будувати собі ці шахти та не добувати електроенергію. От, тут в цьому більше. Тому, в принципі, і та гра, ну, скажімо так, Nucleum є своє щось цікаве, нове, от, ну, але, типу, не настільки, як от коли Гребля вийшло. Тому, в принципі, їх, мабуть, і порівнюють. Ну, не знаю, подивимося. Подивимося, що вони там наробили потім. Думаю. Так, йдемо далі. Ще одне з доповнень, яке у нас якби є локалізація від вебкетів Акрополіс, Угу. Афіна. І тут я рахую, що це доповнення дуже класне, по тій причині, що воно додає ще елементи в грі отримання додаткового ПО, які не сильно якби заважають самому ігровому процесу. Угу. І ось цей момент доволі цікавий, доволі хороший, плюс гра, ну, як би сказати, її якщо зрівнювати, то це Каскадія. Типа своєрідна. Угу. І тим, ну, Каскадія популярна, Акрополіс точно менш популярніший, але сам по ігроладу він, ну, мені цікавіший, і там так само в родині. Тобто Каскадія більш абстрактніша, я б так би сказав. Тут за рахунок того, що ти тайлики ці там будуєш, тобі більш зрозуміло, що ти робиш. Там, що ти дійсно будуєш своє місто і утворюєш там з цими рівнями отримання більше там ПО і подібне. От. Тому Ну, ти грав? В Акрополіс, да, в мене є, я грав. Ну, типу, я не скажу, що мені дуже сподобалось, бо ми так пару разів пограли і більше не грали. Може, ще доберемося. Але з приводу допу, то мені здається, в принципі, да, що їй треба було допи, щоб трошечки зробити її більш різноманітною, тому що ти коли так граєш, там є декілька варіантів, я не пам'ятаю, там в кінці правил щось різні варіанти, да, якихось чи гри, чи підрахунку очок, щось таке. Типу, що це прикольно. Але так, в цілому, то да, таке, щоб трохи розбавити щось, якісь доповнительні фішки, їх не вистачало у грі. Якісь завдання додаткові тобі. Я, правда, таке не зрозумів. Це кожному, типу, гравцю окремо, да, буде завдання? Чи це всім на гру? Ні, це доступно, і ти будеш будувати статую Афіни. Угу. Тобто, в залежності від виконання завдання, ти будеш оцей один з елементів верхніх собі забирати. І, типу, в кінці гри за побудову статуї ти ще будеш додатково отримувати ПО. Угу. Ну да, це прикольно. Ну, взагалі, там гра так побудована, вона виглядає гарно. І, в принципі, доволі просто грається, дуже просто. Ти там складаєш ті тайлики собі, і що другий, третій поверх. І мені здається, там дуже велике різноманіття можна для доповнень різних. Отаких, типу, що додаткових щось очки отримати, якісь додаткові завдання на гру. Можна було б, мені здається, щось попридумати. І ну, чим більше. Тут, мені здається, трохи треба їм ще. Я думаю, будучи, якщо продаватися гра, ще будуть доповнення отакі. Бо це прям маленьке доповнення. Тут що 3 карти. 12 тайликів. Ну так, тут небагато, кілька тайликів, кілька з такого. Умовно, це не канвас, де так по схожі. Тобто це не живопис, де окремо коробка, якісь нові правила, нові там моменти гри. Тут це простіше, але воно якби дуже як плавно лягає на гру і да, я його хочу. Тобто це одне з таких допів, що в мене є коробка, і я хочу це доповнити. Угу. Ні, да, я згоден, да, тут теж. Я за це доповнення. Хай буде. Тут ще плюс є глобальний, що якщо навіть його не локалізують, то це не проблема. Ну, так, да, в принципі, я думаю, воно і коштують повинно недорого з таким наповненням, там коробочка маленька. Да, тому тут, якщо навіть не буде локи, за яку ніхто ще не казав, бо тут вже як не крути буде залежати від продаж бази. От. Але треба.
Ну да, бо поки що ми від Rootkit ще чекаємо, є там вони що ще не попривозили. Revive у них, не приїхав ще Keyflower, анонсовані ще, там взагалі не було нічого по ньому чутно. І так, з допами ми закінчили, тобто це вибрав ті, за які говорили найбільше станом на зараз. Так, я, до речі, там ще допи, до Faraway вже допи є, Небокрай, який у нас вийшов, да, здається, і до SkyTeam. Це просто того, що я побачив. Ну, до SkyTeam, до речі, взагалі я мені не дуже ясно, на що вони ті допи. А до Faraway, то, в принципі, теж таке, вроді цікаво, але гра самодостатня доволі. Ну, от. Але я думаю, щодо до SkyTeam Щодо SkyTeam тебе повністю підтримую, що там вже якби бази настільки достатньо, що я не знаю, скільки треба постійно грати, щоб переграти усі. Бо як не крути, тобі буде приїдатися дуже часто і там грати. Але я б сказав би, що майбутнє цієї гри це як з Dawn Farm Romantic, що була дуже популярною, але з часом її популярність різко впала по тій причині, як не крути, це кооператив і з альфа-гравцем, який буде вирішувати. По суті, це соло-гра. Dwarf Romantic, я не почув просто. Так, Dwarf Romantic. Потім вони зробили дуельну її версію, але воно мало чим від... І в Essen приїхала нова версія, така азіатського стилю. Так, точно, я бачив її. Ну, типа, тут вообще це мені, я взагалі не поняв, на що так. Ну, вони, їм ж, я думаю, що SkyTeam в подібну, також піде в подібному стилі. Бо є приклади гарні, от, скажімо так, тих переможців. Тобто, Dwarf Romantic виграло позаторік. В цьому чи в тому році перемогло в Spiel des Jahres. Тобто потім у нас той самий челендж, який також там. Тобто челендж поза тому. Ну, факт той, що це переможці умовно SkyTeam, Dwarf Romantic, челендж. Челендж уже випущений новий випуск пляж. Dwarf Romantic – Азія. Тобто в SkyTeam потрібно тоді виходити по ці всі логіки, які там іде, очікувати, там не знаю, будемо на кораблі плавати. Чи щось подібне. Тобто вже не літати, а там плавати. Ну, і це було б цікавіше, ніж доп. Так, це точно, це було б цікавіше. Ну, подивимося. Мені чесно, Dwarf Romantic цей, що у нас вийшов, він гарний, прикольно, гра як сімейка, але в плані того, щоб купляти ще якусь версію, то це дуже навряд чи, якщо у тебе, для мене. Потім, за доп SkyTeam теж це, не знаю, от Faraway ще, може, потім в кінці глянемо. Зараз поки не будемо дивитися, давай вже підемо до того, що у тебе. А так, якщо що. З допом ми закінчили, тобто я обрав ще декілька там до десятка ігр, тих, про які говорили, з них будемо трошки менше часу витрачати, але в цілому, що які пішли. Тобто в топ-1 на BGG, і це у нас Сеті, і блогери також її ставлять в топ-1. Це гра, яка найбільш... Тут питання, не то, що питання, тут чому так? Бо чехи за останні 2 роки підійшли зовсім по-іншому до геймдизайну. Тобто вони на етапі навіть прототипу намагаються гру робити максимально вже до продакшену. І вже граючи цей прототип, вони, ось тут цей елемент було би зробити класно ось таким. А ось тут треба додати двошарові, щоб було зручніше. Гра стає по ціннику дорожчою, але візуальна складова і геймплей її зростає так само в рази. І, як до прикладу, Кнута Хора і подібне, тобто ці ігри завжди в топі Есену.
бо вони з технічної сторони дуже високої планки, до якої потрібно ще досягти всім іншим. Ну і Лока в нас буде. Ну так, да, Філандіго у нас анонс. Ну, типа, доволі неочікуваний, до речі, анонс сеті, бо у неї там щось. Ти бачив, яка в неї складність взагалі? Там 3, 8, щось таке під 4. Ну, візьмемо не тільки складність, тобто складність її 3,7. 3,7. Угу. Да, найкраще грається от на 3, з того, що пишуть, 14+, але її цінник $70. Угу. Ну так, да, це під 30 Тобто, тисяч гривень десь, да? Да, тобто, ну і плюс буде вона в наступному році, тобто цінник доволі високий, що буде. Але, ну, я не знаю, просто я її зрівнюю, як там було в минулому році, про перевезення вантажів між планетами. Не між планетами, а з одної планети тобі треба було перевезти на іншу планету. Не пам'ятаю, яка гра, яка... Да, але вона була прям настільки на слуху, от як Сеті зараз, що там супер це. Але рік проходить, її в Україні ніхто не взявся локалізувати, хоча шанси були, бо її обговорювали деякі видавці. От. І не взявся, напевне, по тій причині, що як не крутий, цінник її був би високий. В випадку цієї тільки респект Філандіго за те, що взялися, тому що багато є ігор, які анонсовані, і у нас, скажімо так, відкладені в далекі ящики, що цінник їх великий. На жаль. Ну, до речі, по сеті, то тут дуже прикольний візуал, і взагалі компоненти, вони прям якийсь космос взагалі. Але це реальний космос. Тут я навіть десь щось, здається, про неї чув, що там можна діодік вставляти, в це сонце, щоб воно світилось, типу, якщо ви прям дуже сильно хочете. Ну, дуже прикольно. Цей автор Томас Холік, я бачив, у нього ще 2 гри, які теж на Есені. Типу, залетів чувак, там про Галілей, здається, і ще якась гра. Всі виглядають, ну як всі, ця виглядає класно, це така більшість єврове, да, бо тут поле таке. І от наступно у нього Галілео теж виглядає класно, тобто ну, все візуально, все зробили прикольно. Ну, але ця, ясно, що ця тут і по тематиці зараз космос дуже популярний. І компоненти тут прикольні. Ну, по ігроладу, якщо чесно, ти щось дізнавався по ігроладу, як вона грається, плюс-мінус? Бачив чи ні? Ну, тут фактично, як і там в більшості подібних типу ігри будуть карти, які ти розігруєш, і відповідно далі по зонах. Як я тут ну там глобально не вникав, але відео, в якому якби її озвучували, чому її там обрали в топ-1, що сам ігролад легко вникається і звичний для фанатів євро. Тобто карту там розіграв, отримав функціонал, тут по цьому пускаєш ці сигнали між планетами. Ну, я б сказав би, космос дійсно, ти правильно кажеш, що зараз космос популярний, відходимо від мімічних тваринок на кінець-то, і щось доросле починаємо. Ну, ну таке. Ну, мені подобається. В принципі, 100% будемо грати, будемо тестувати, дивитися, робити огляди. Сподіваємось, що швидше приїде, чим через рік. Ну, вроді, анонсовано на... Ну, я не пам'ятаю. Пам'ятаю точно, що на 25-й, а на коли там, не пам'ятаю. Ну, в таких іграх єдиний там мінус, як завжди, це стіл. Він потрібен великий. Тобто от в плані таких ігор масштабних це потрібен хороший великий стіл. Так, це єдине з такого. Мені для нюкліуму доводиться ставити 2 стола, на один мій не влазить. Ну, от. Там на ліжку ти собі його не розстелиш, щоб лягло 3 грало. Да, це точно. І так, рухаємось далі.
Чесно кажучи, для мене дивно бачити цю гру настільки там високо, що її дуже хочуть, але чи то арт так настільки впливає, але Бумбастер багато хто от прям що її хочуть. Ну, це паті, да? Тобто просто своєрідна так, розмінувати потрібно у нас бомби. Це не ф'юз. Тут більш таке єврове, можна так сказати. Але багатьом вона прям заходить. Ну, арт тут, якби, дивлячись на арт, це інстабай. Угу. Тому, блін, прикольно. Ну, да, це реально прикольно. прикольно. Навіть коробка. От уявити, навіть ця коробка в тебе, типа, на поличці. Круто. Ну, прикольно, виглядає типу просто, але зі смаком, типу, щось таке. Ну, хоча я тобі скажу, що я, типу, я бачив і я от тут не дуже звернув увагу, бо щось таке подивився, що щось таке складне Ну, тут вроді на полі, я маю на увазі. 1.8 складність, там Ні, я маю на увазі, 1.9. типу, складне по кучі яких-то елементів. Це треба розбирати, що там, типу, провода і все щось, думаю, та ну. Ну, і це, да, це також якби кооператив, тому там є якби те саме розмінування, як фьюз, але без кубів. От. Але кажу, що арт дійсно класний. Тобто, який його навіть зрівнювати там, умовно, з фьюзом, де от фьюз значно там відлякує. От. А тут зробили таке мімішне, прикольне. Так, да, я думаю, у цього є шанс на локу. Бо вони, типу. Да. Я, подібні паті-гейми, я рахую, класно, бо ти в сімейному колі дійсно ти можеш її. Ну так, во-первых, вона буде недорога, скоріше за все, не дуже дорога. Плюс коробка, там, напевно, ж не дуже. Ні, коробка повноформатна, да, я бачу? Да, $32. Це у нас, типу, 1200, да, на гривні? Тобто да. 1500. Ну, таке. Хотілося б. 1200 хотілося б, тоді було б непогано. Хоча, слухай, після Мачекора, яке 1280 коштує там колода карти 2 кубики, то якби у мене питань нема до цін по іграм, де куча елементів, і вони коштують трохи дорожче. Ну, тут більше, типу, бренд і, напевне, доставка вплинула. Я, напевне, скоріше все, бо хоча таку гру, якщо б там робили в Україні, то вона точно була б до 1000. Гарний приклад є чаклуни. От чаклунів робили в Україні. Битву. І цінник тому її хороший, можна так сказати, на ту кількість компонентів. Так, доставка там, якби вони зробили нормальну коробку, що там можна було б реально замість однієї коробки відправляти три гри. І, відповідно, в 3 рази менше було б доставка, бо менше б палетів то все займало і так далі. А так, така карабіна на 100 карт. Дурня, коротше. Рухаємось далі. Знов важке, але вже з елементами аріа-контрола. ARK. Ой, да, вона, до речі, давно вже в Hotness була. Так, да, тобто гра давно має навіть там апгрейди, от гарні приклади з цього всього. Але я б сказав, в цій грі я не дуже впевнений, що в Україні вона б там настільки скочила, бо арт трохи специфічний і не для всіх. Мені поле взагалі не подобається. Вообще, мені подобаються мініатюрки, мені подобаються, типу, коробка вроді непогано виглядає, класні куби. Поле якийсь капець, якщо чесно. Поле мені нагадує Мигдалу просто. А Мигдала це якийсь треш. Типу, не настільки погано, звісно, але от не знаю, щось мені. Я б сказав би, це не рут. Це не рут. Да, до речі, тим, хто не знає, то це від автора руту. Правильно? Тут, тобто тут це помітно,
Але, ну, не знаю. У мене просто є порівняння, тобто Age of Galaxy і Age of Civilization. Тобто це дві гри, які бомбезні. Шута, там граються класно. Але Age of Civilization, він зроблений настільки там красиво, що ти спокійно там граєш, красиво. Бо Age of Civilization більше трошки абстрактніше, специфічний арт, який може не всім зайти. От. Але класна сама гра. І тут дехто каже, цей арт гірший, але мені подобається він більше, ніж той, який кращий. Краще він такий більш мультяшний, сучасний, з такого. От. А тут пішли в сторону вроді і рута, але в той же час щось в них не вдалося зі сторони дизайнера. Просто думка. Так, ну слухай, це, по-перше, це знову у нас космос, правильно ж космос, якщо я не помиляюсь, бо я не дуже вникав, я бачу просто... Да, космос. Космічні кораблі, це все класно, але тут якось обрізані планети. Воно все вокруг центрального цього. Ну, я розумію, що там ігролад може так побудований, але, мене відлякує дуже сильно. Мені не хочеться навіть сідати, розбирати, що мені, які жетони туди виставляти, яких ці... Не знаю, що так, якби, може, вони зробили якусь карту галактики, нормально було б трошечки покраще. Не знаю, моя така думка. Ну, таке. Тобто, ми оцінюємо більше, скажімо, візуальну складову, ніж там ігролад. Тобто ігролад може це все перевернути глобально. Тому тут, якщо її ставлять так високо. Так, ти то знаєш, у нас інколи я бачу так, що відрізняється все ж таки вподобає. Тобто я дивлюсь в першу чергу ясно на візуал, особливо коли немає на українській там тексту, що я не можу швиденько прочитати. Я заходив, дивився, я трохи про все читав, але воно тяжко дається на англійською. Ну і мене там дуже сильно не зачепило. В принципі, я скажу, що і Root виглядає він дуже класно. А там навпаки, він вроді і цікавий. Я не скажу, що це прям та гра, яку я буду грати, хоча подобається, ми там граємо, але капець тяжко в неї грати з людьми, взагалі, бо вони забувають правила з новими. І аби тут не було, якщо тут буде так само, то я не знаю, я взагалі ніколи не сяду в неї, бо тут і візуал трохи відлякує. Хоча цвітова гама, до речі, прикольна. Подобається. Мені принаймні. Побачимо, може хтось її локалізує. Щось я сумніваюся. Так, йдемо далі. Rebel Princess, знову Лока Філіндіго. Чому її високо ставлять? По тій причині, що доволі легкий, зрозумілий ігролад. І саме ігролад тріктейкінгу, який важко дається умовно, в сімейних колах, а гіки більше обирають там євро чи там щось таке. В той же час ця гра щось середнє між цим всім. Тому круто, що в нас є Лока, хоча там глобально ось ці карти, які потрібно було перекласти. Тому... слухай, Лока — це доступність. Позитив. Доступність Лока і ціна трохи менша, якщо її будуть у нас виготовляти, то нормально буде ціна на неї, можна буде купувати. Я якраз твою ж коробку грав, ти мені присилав, то арти просто бомба, це дуже гарна гра. Я не дуже люблю тріктейкінг, всі ці ігри на взятки, не дуже мені заходять. Я якраз краще в щось пограю складніше. У мене, в принципі, вся компанія така. Вони, ніхто не хоче сідати грати в щось таке карткове, бо всі такі, давай лучше вже щось там розкладемо, пограємо. Але тут мені сподобалось, що у нас, давай так, порівняння. У нас є лис та ліс, такі, що Woodcat випускали. Це прості ігри, прям такі максимально, мені здається, лист та ліс, він там простий, умов мало у грі. Є кіт в коробці.
типу, теж класна гра, але вона така трошки складніша вже йде. І от у всіх них чогось не вистачало, хоча кіт в коробці у неї там свої є плюси. А тут мені сподобалося, що тут є, окрім умов тріктейкінгу, та, що ти ставки робиш, умови на кожен раунд. Оце прям класна штука. Тобто ти граєш, у тебе кожен раунд щось по-різному відбувається, і цього прям в інших іграх дуже не вистачає, мені здається. Десь ти скидаєш більші карти, десь менші навпаки тобі карти треба, десь тобі треба вигравати ставки, десь програвати в раунд. І от я думаю, через це вона подобається всім. Бо, в принципі, тут самі принцеси, ці, я б не сказав, що сильно впливають на гру, а от ці карти раундів, в принципі, це бомба. Ну, мені за це сподобалось. Таке. А тобі? Ти за що її любиш? Ну, я полюбляю тріктейкінг. Тобто мені як такий. Тобто для мене взагалі одна з найкращих дуельних ігор це Джекіл проти Хайда. І ті, хто якби хочуть спробувати тріктейкінг, з чого почати, от хай спробують Джекіл проти Хайда. Тобто легка зрозуміла механіка. От кажу, заходиш на БГА, вона є в доступі це, і типу спробувати. І погравши її, є доповнення і так. А доповнення це знову доповнення кооперативне. О, це круто. Тобто, власне. Тобто, це є так, як ти кажеш, що ти обрав би щось інше. А от ця гра, це яка оця серединка між гіком і там сімейним колом. Ну, так, до речі, ну, от я кажу, що от принцеси мені сподобалось, типу, реально найбільше з того, що у нас зараз в Україні є. Хоча в кіт в коробці мені дуже хотілося спробувати, бо він же ж теж на хайпі був минулий рік, здається. І він там, компоненти дуже класні, і незвичний там теж ігровий процес. Ну, для мене, типу, дуже незвичний був, бо там масті ти сам підлаштовуєш, типу, дуже прикольно. Але тут ця мені сподобалась більше, коротше, все. Так, тепер трошки такого негативу. Minus of Down Bronze Age. Чому негативу? Тут автор. Тобто автор Стен Кортонський, або точніше не Стен, а Станіслав. І негативу це саме не до цієї гри, а іншої гри, яку він привіз в Есен. Але саме з першим недоразвитим в світі, да. Перший цар. От. Ну, і реальність така, що цей автор на популярності і його болото використовує як хоче, як може, гроші не пахнуть і подібне. В випадку з цієї гри, чому вона високо, це хороша гра, бо за неї ці англомовні блогери, скажімо, не куплені умовно, скажімо так, не ватні якісь і такі, від того, що ігролад дуже хороший. І тому вона високо в рейтингі. Тобто тут оцінюємо саму гру, а не ватніка. Ну, та. Ну, бо, наприклад, у нього ще є Рюрік, правильно? Це ж його теж гра Рюрік. Да. Бо я не І я не грав в саму гру, але мені показали, що теж непогано. От я хотів пограти, але у нас немає в продажі її. То я... Рюрік, я тобі скажу так, це, напевно, перша там аріоконтрольна і така єврова гра, яка в нас в сім'ї з'явилася, велика, і яку спокійно ми грати почали. І там настільки простий ігролад. Зрозуміли, що будь-кого ти садиш, буквально трохи роз'яснив і можна грати. Тому тут більше оцінка саме, я рахую, тому Єгромах її взяв на локалізацію, бо гра не просто там історичні якісь факти із такого, а плюс і легкість в самому ігроладі. Навіть же доповнення вони зробили, тобто в цьому плані. Так. От. Тому тут оцінка більше людини, автора як людини, ніж того, які ігри він робить. Бо в мене є ще одна його гра, це Dice Hospital, яка така більш математична, де куби – це пацієнти, яких ти лікуєш. І вона класно вчить математики.
я б Мгм. сказав би, не стільки лікувати. Е, Негатив в неї є, негатив смерть пацієнтів в цій грі є. Да, що ти не вилікував пацієнта, він помер в тебе в лікарні. Ну, то життя таке, що зробиш. Ну, такий ти лікар. Да. Ну, так, От, до мінуса давай повернемо. Це гра Цива, правильно? Цивілізація. да. Тобто це цивілізація, в якій ти представляєш один з, ну, якби, з не країни, якби, з такого і не раз, якби сказати, національності. Отак. Угу, угу. Ну, так, мені, до речі, я теж дивився, я таке люблю. Да, і взагалі Цива для мене це дуже, дуже щось, те, що я прямо обожнюю, і те, що ми граємо раз в 3 роки, коротше, якусь Циву сісти пограти, це прокляття, бо вони ж займають часу всі. То і тут, звісно, Мгм. компоненти я дивився, трьохшарові щось там планшетики, точніше двошарові дерев'яні елементи, поле гарно. До речі, поле там взагалі класно промальовано. Вид цей зверху там десь трошки було з коло. Ні, да. Ну, типу, тут в цілому, тобто арти і все. Тобто, гра в плані продакшену. Я бачив, які вони були в прототипі ще з такого. Тобто, гру дуже класно зробили. Візуальну складову з такого. По геймплею, як ти кажеш, що мінус для когось може бути, це да, вона грається довго. Часові рамки тут ставлять 90 хвилин. Да, 90-150 хвилин. Тобто гра така. Вірити Тому в і те, що ставлять, до 90. речі. Без 2. Угу. Да, тобто без 2 говорить те, що якщо втрьох будете грати, то на ночівлю можна зостатись. Ну ми у нас, наприклад, в таке в Циву, от ми збиралися, коли грати в Сіда Мейра Циву, ще стару, не оцю нову, що у нас локалізувала, а ще стара, там 2012 року. Ну, не така вже стара, але типу. Вона годин 6 грається на 4. Ця нова, що у нас New Dawn, я не пам'ятаю українською, новий світанок, здається, то вона грається швидше, типу за 2 годинки її можна зіграти. Її вже зробили під настолку нормально. А у мене ще є, як вона називається, забув, Clash of Cultures, та взагалі, то, звісно, на 4, хоча вона теж класна, я люблю. Але та теж дуже довго грається. Я думаю, що вона мені чимось нагадує Clash of Cultures. Ця не в плані самої гри, бо там наповнення дуже різне, я бачу вже. А от в плані того, як це все довго буде гратися, реально годин 5. Clash of Cultures то більше калькулятор Excel в багатьому в чому, я так рахую. І що там багато ексельності, і вона б без тієї ексельності гралася простіше, якщо там, умовно, якісь карти ти будував в себе у двигуні, які б давали оті бонуси. От. А це Гентес. Є така гра, там теж побудова цивілізації з такого. Але в Гентесі є унікальна механіка побудови, якби використання часу, просто бомбезно вони придумали. Це, крім от Гентес, я більш ніде це не бачу. І плюс того, як ти розвиваєш свою, якби там культура, ну там віра, наука. Що якщо в тебе люди більше вірять в науку, то відповідно в тебе менше тих, хто віруючий в релігію. Бо типа ці два показники суперечать. Так само там, наприклад, феодальність і там селянство. Якщо в тебе більше заможних, то селян в тебе менше. І прям дуже крутезна. Типу гра, візуально то вона така трошки з специфічним артом, але як цивілізація, як це, ну і плюси її, там обмеження 4 раундів, здається, що вона не затягнута по часу розвитку. Ясно. Ну, я і так ціна її в свій час була $9.
Ну так, це головний плюс, я думаю, в принципі, був. Я би в мінус, я би, звісно, зіграв, було цікаво, бо, типу, по оформленню виглядає прям так дуже мімімішно. Так от зверху дивишся, це зелененьке, це щось рожевеньке, і класні кубики на кубиках. От. Так, рухаємось далі. Gold Cup. Проба знов серед дизайн, якщо мені пам'ять не зразу адміну. Ну, щось схоже точно було. Угу. Спортивна гра, Квідич от Гаррі Поттера, але зроблено там більш абстрактно Угу. з такого. От, з використанням кубів, активації, відповідно, там кубами ти активовуєш своїх гравців. Кожен там з гравець відповідає за якусь ланку на ігровому полі, хтось за атаку, хтось за захист і подібне. От. Гра грається або дуельно, або командно, тобто 2 на 2, 3 на 3, 1 на 1. От. І багатьом зайшло саме командна 2 на 2, і найбільше відмічають. Мені здається, тут також так стоїть 2-2. Тут взагалі 6 ставлять, що 3 на 3 грати. От, правила капець прості, бо кожен розуміє, що викинув на кубі і кого використати зі своїх героїв, розмістивши куб. Тому так, це одна з таких ігор, які б, напевне, і в Україні б непогано себе відчували б. З мінусів глобально це трошки дизайн самого ігрового поля. Ну, сорочки карт теж страждають щось якось трохи. Ну, типу так, да. Нібито прототип, якщо чесно, якийсь сорочки карти. Ну, я теж дивився, то, в принципі, прикольно, що тут взагалі є це ігрове поле, що ви щось на ньому змагаєтесь. Це прикол. От, мені подобається, на кубиках люблю взагалі все, що є на кубиках, і мені подобається. Що ти можеш кидати, активувати кубиками щось. От. Ну, але мені в цілому візуал, типу, і тематика, мені здається, що щось треба було інакше. Але це моє таке чисто. Я рахую, що Квідич тут нормально, якби, і вони пішли, що знайома тема, але да, ліцензія не Гаррі Поттер. Тобто, якщо б тут була ліцензія Гаррі Поттера, то це там в рази цю гру прикрасило б 100%. Ну, да. Ну, я думаю, що. І дорожче в рази. І теж прикрасило би. Цінник би прикрасив. Ну, да. Трошки перескакуємо, але Талфордж, правильно, чи як вимовив, її ставлять в друге місце після Сеті. Тобто це для мене взагалі, я дивлюсь на неї і бачу, як розумна локалізація, де дерево треба клеїти, створювати нові ці пеньочки і подібне. Єврова гра. Да, кубики крафтити. Майстерня? Woodcraft. Ну, да, Woodcraft. Я бачу тут Гавр, я не знаю, Уве Розенберга, ці жетоні круглі. Ти грав в Гавр, бачив колись? Ні, не грав. Ні, бачив, але не грав. Візуал, я не кажу за візуал, а от по центру, типу, тут цей залив у фьорди і жетоні круглі. Це от в Гаврі якраз в центрі теж там іде такий, типу, там теж вода, і теж круглі жетони ти береш. Ну, мені круглі жетони взагалі не подобаються, типу, але це таке вкусовщина, звісно, але мені кажеться, що вони якісь странні. А так, в цілому, я подивився, мені, типу, теж ця гра сподобалась, бо тут теж кубики, да, теж, як ти кажеш, майстерня. Woodcraft нагадує. Мені в цілому Woodcraft, до речі, подобається, але щось ми не дуже його граємо. Але гра гарна, типу, прикольна.
Є цікаві механіки там з діями. От, ну і взагалі тут Мгм. знову ж кубиками я подобаюсь. То я б зіграв би, але знову ж мені тут поле не дуже подобається. Якесь воно дуже перевантажене. Ігрове поле, щось. Ну, тут твої планшети доволі там подібна аля. Угу. Ну да, таке. Це те, що тут побудова, ти плиточками цими будуєш собі дії, і потім кубами їх активовуєш. З однієї сторони, ну, тут ти дійсно побудова свого двигуна, Угу. але з іншої сторони, е, ну, це дійсно там важкість, напевне, є за 3. 3. Да, 3. От, і знов таки гра, яку ставлять найкраще 1-2 гравці. Ну, один гравець найкраще, це, звісно, сильно. Е, Ну, бо по часу, бо стільки там, я так розумію, діти можуть робити, що то просто якийсь капець. Хоча мені здається, що інколи, знаєш, простіше зробити складну гру, напхати до неї, чим потім і щось з нею убрати, щоб вона була гралась нормально, то воно і виходить так перенавантажено. Але я би зіграв. Типу, коробка гарна, коробка подобається. От. Коробка продає. Тепер спеціально якби для тебе також одна з такого цивілізації, яка також там в обговореннях одна з найбільше. Це Civilization. Це у нас Фельд. Мені виглядає занадто абстрактно. Слухай, а хто там цей дизайнер? Ага, Лохаузен. Що він? Арканова, Гая, Одінь. Ну, якби. Є щось у нього Його. хороше, а є щось, я бачу, таке не дуже. От. Ну, це у нас, по-перше, Стефана Фельда гра. Ти багато ігор грав від Фельда? Такої не скажу. Тобто, якщо там називати щось. Гаю пробував. Зампе Бургундії, грав. Тобто, все є. Грав тільки 2 гри. От Замки Бургундії і цей велика коробка у нас у Ігромага виходила, мала локалізація. Лагранха. От, Лагранху я ще грав в базу. Да. Все інше взагалі не грав. Тобто, і при цьому у мене, Замки Бургундії була однією з моїх найулюблених ігор. Ну, в принципі, зараз я її люблю. А зараз вже так трошечки, не скажу, що це прям топ-1, але я люблю. Але в інше нічого не грав. От, абсолютно. І тут він вирішив. Кажуть, що це його найскладніша гра, я читав, що він зробив. Угу. Що це прям якийсь капець. Жорстко. Це калькулятор якийсь. Я з того, що читав, це калькулятор. Тобто це реально машина-калькулятор, в якій потрібно більше часу рахувати і от переробляти. Там 100% ж теж її поставлять невелику кількість, то без стоїть 3, і це гра на 2 години. Складність 4 і 3, і складність чому така велика, от якраз в блогі англомовному було сказано, що по причині тієї кількості математики, яку потрібно підраховувати. Угу. Ну, візуально вона мені взагалі не подобається. Мені подобаються ці двошарові планшети. Коробка якась, якщо чесно, коробку першу цю титульну. Ну, таке дуже дивно. Аркнова, це Аркнова просто. Там кружечок і тварини, тут кружечок і всередині щось кружечка, якась циволюша, цивілізація, еволюція. Ну таке, мені подобається тематика цивілізації. Хотілося б від Штефана Фельда зіграти, звісно, в неї, але, якщо чесно, взагалі не продає оце, що зробили, я не знаю, на кого вони розраховують. Таке. Не знаю, да. Ну, дивись, по візуалу, якщо казати ще секунду, то там цей же ж у нас артист та наш дизайнер зробив проект Гая, да, дизайн. Проект Гая теж у нас там не прям, щоб супер дизайн.
коробка і так далі. Але все одно він мені подобав. От вона друга Project Gaia була. Ти грав в неї? Так, раз грав. От, Е, і як тобі візуал? Мені візуал мені його мало подобається з такого. То я не можу сказати, що мені здається, він і Kingdom, типу, я отримав на минулому тижні Kingdom Builder, і не він його робив. Там він, здається, да, от. Бо ж, типа, той самий арт. І Kingdom мені нормально, але в мене типа, ювілейне видання з пластиком, тобто це гра за 1600 гривень, але по кількості компонентів це оця Бургундія за 8К. І типу, ти за 1600 взяв гру, яка там а-ля Супер Бургундії, де в тебе пластикові жетони, замки, все. І, блін, ти дивишся, капець. Типу, кайфуєш від компонентів, від того, що ціна приємлива, і що ці компоненти грі придають точно оцю там яскравість, візуальність і практичність. Ну, коротше, да, я не знаю, що вони так налажали вони з дизайном, мені здається, максимально. О, це цікаво. Так. Ну, тут переходимо до, скажімо, окремих коментарів. Я типа 2 гри виділив, які на окремий коментар. Це Rock Hard, яка зараз в 3-му десятку ігор по бажанню і придбанню в есені. От, але до есену літом, напевне, серпень найбільше, там, що все, в есені ця гра буде топ-1, всі її хочуть, але пройшло там 1,5-2 місяці, і цей ажіотаж впав. Тобто гра гарно була маркетингом подана, але потім все ж в есені, напевне, в неї пограли, і якісь недоліки все-таки в ній глобально помітили, тому її... Ну, я трохи дивився за цю гру, бо, типу, тут дуже крута тематика. Я би хотів собі її, взагалі, неважно, що там з цим, з Гроадом, я хотів, бо це класна тематика, ти, типу, рок-зірка, ти там береш собі рок-зірку і, типу, її розкручуєш. Прям я за дуже в ігровий процес не вникав, але, от, бачите, тут навіть класні такі крутілочки, як на музикальних всякому приладді, от, на мікшерах і так далі. Класна тема, класно виглядає, в принципі, це все. І я ще подивився, авторка, це колишня рок-зірка, вона там в якійсь групі грала, от ще. Якщо я не помиляюсь, і, типу, вона таку вирішила створити, якраз вона в кінці 70-х це робила. І вона вирішила створити гру, і якраз у неї це перша гра, і тож не... Цілком не дивно, що, типу, щось там познаходили, що в грі щось не так, тому що, ну, типу, з першого разу створити шедевр, ну, от, це, я думаю, дуже складно. Тому, я думаю, тут чисто візуальне оформлення і тема пульнули її, бо такого нема. Я не здивуюсь, що на неї можуть і локалізацію зробити, якщо чесно, з такого. Ну, щось, але ніби це... ігромагу підходить, да? Таке щось. У них була вже гра. Вакарчук, ми ставимо задницю Вакарчука з гітарою на обкладинку, і пішло-поїхало. Так, і тут, до речі, бакси. Бачив, які бакси? Тут бакси як справжні. Да. Можна реальними типу, грошима грати. От, але це, кажу, це в мене гра типу з окремим коментом, друга гра з окремим коментом, це її очікували років, напевно, зо 5, а то й більше. Чекай, це гра доповнення. Ну, якби воно самостійне. А, серйозно? От, да, але це якби йде доповненням до Flame Rouge, Grand Tour, і його очікувало дійсно дуже багато років, тобто для мене класна гра з класною механікою, ти відчуваєш що твій видихається в процесі крутіння, що як їде швидко із такого,
Тобто, от в мене Flame Rouge, там К2, яка по схожій механіці. От ігри, які гралися в свій час дуже багато. Там потім стало менше гратись, бо з'явилась у нас хіт Turbo, Угу. тобто яка також подібну механіку, якби має. От. Ну, угу. Ну, дивись. В чому мінус? Да, кажи, бо я хотів спитати якраз. В чому мінус, типу, і в чому вона в окремому питанні? Тому що це, як і з попередньою грою, гра приходить весень, її супер чекали, і блогери жаліються на написання правил. Що дуже доповнення це очікували, але правила настільки погано написані, що вони просто не хочуть її, типу, брати до зміни правил. Жорстко. Нічого собі, звісно, таке буває. Ну, дивись, мені взагалі, я до цього, типу, нічого про це. Один раз я точно десь про неї чув, бо я бачив фігурки у грі велосипедистів, ці пластикові. От. То ти кажеш, вона у тебе є, та я так розумів, ти в неї граєш? Да. Виглядає, от, ну, тут ще непогано виглядає, але так в цілому, типу, дуже якось скудно, не знаю, мені так ніби це дуже скучна гра. Бо коли ти граєш в хід, ну, ти дивишся, та хід це у нас спека на треку, хто не зрозумів. Вона виглядає класно, там взагалі все виглядає, всі карти виглядають класно, все. А тут щось я так подивився, ну, ніби, ну, трохи щось вони як будто би не докрутили. Але гра якого року? Ну, 16-го, ну, якби не дуже. 16-го року гра. Ну, вона не дуже стара, але її такою робили. Тобто, якщо взяти там візуально, як ти кажеш, карти з такого, такий дизайн і задумували, такий ретро. Бо тут навіть велосипедисти такі, тобто, щоб зануритись не в сучасний велосипедний спорт, а ще там а-ля до 90-х. Ну, ні, це тут добре. К2 ж так само зроблена. Ти як подивися на дизайн К2, К2 в аналогічному, тобто дизайні зроблена, в схожому. Її в свій час локалізовував iGames, а потім, ну, гра то також, типу, бомбезна, і тобто, якщо там подивитись, то бачиш, схожість, типу, є, тільки просто. От, тому, якби ці ігри якби не конкуренти хіту, бо хіт більш розвинутий. Але вони значно простіші, ніж хіт, я б так що сказав. Ну, я там, до речі, я побачив, що у той Moulin Rouge 1.62 там. Вона простіша, ніж К2. Ну, в К2 є нюанс, який чому К2, типу, класний як гонка. Не тільки через те, що це гонка, дійсно, де ти там змагаєшся вилізти на гору і потім не спуститися, а вижити. Ми, коли граємо в сім'ї К2, суть перемоги не в тому, хто набере більше ПО, а хто виживе. Кого більше в тебе граєш за двох альпіністів, і якби хто з двох виживе. Або дай Бог двоє. Ну, я, до речі, в К2 ніколи не грав, у мене якісь предрассудки до неї були, бо я коли дивився на поле, виглядає так, ніби це просто якась броділка, і я просто пропускав завжди. Ні, тут от ти відчуття, от ти кажу, її треба дійсно зіграти, і відчуття в К2, от ти як зіграв, ти, оце круто вони, типу, придумали. От ну, серйозно, от відчуття такі, да, тобто відчуття в К2 дуже класні. От, але ми вже з Есену в ретро-лігу Ну добре, да, вертаємось. Понятно. В общем, ця Moulin Rouge доповнення, в общем, написали правила через дупу. Ну, окей. Ну, да. Ще одна з коментами – це Andromeda, Games of Days очікуємо. От, щодо Andromeda, також гра отримали більшість ще до Есену, тільки. І вона вже в Есені не мала такого якогось хайпу, бо ті, хто хотів, вже її мав. От. А в випадку у нас ми очікуємо. Типу, хайпу вона також наробила. Тому
Ну, тут єдине, що може лякати там глобально, це складність 3.6 і те, що ну, я б не сказав, що вона от стоїть 160 хвилин, 80-160, тобто там 2 години ще не гри, Угу. що це є настільки важко. Ну, а ти взагалі як? Ти собі будеш брати Andromeda Edge? Ну, в мене з космосом фактично є там повстання, Starship Samurai з такого, але вони, типу, своєрідні. Повстання взагалі окрема тема дуельна. Угу. Ну, тому я склоняюсь до того, що, напевно, так, я б хотів би її. Угу. То, з такого, бо космічної тематики великої гри немає, але тут є ще склонність. Чи дійсно я матиму з ким її там грати, щоб. Ну, Тут да. просто ще правила доволі складні, якби важкість оця це не стільки складність правил, бо дії тут якби зрозумілі багато в чому, Угу. а що по кількості мультизадачності. Угу. Ну, так. Ну, я, до речі, коробіна. А це якась базова коробка така велика? А в Кікі там супер, типу, з такого. Нам, до речі, ж Games Everydays обіцяли, що частина буде делюкса. Угу. От, то навіть є плюшки, які завезуть. Ну, там різниця невелика від Deluxe і Retail там версії. Там Organizer, 5-й гравець, здається. То там, ну, суттєво там не вплине. Мається на увазі на ігролад, якщо там обирати. Просто питання, типу, якщо хто хоче зекономити гроші, то Ну, да, це добре, може коли брати можна. спокійно рітейл. Угу. Да. Ну, типа, коли не треба 5 гравців, бо тут я, типу, 5 гравців, тут я не знаю, це щось буде трохи багато по часу. А взагалі це перероблена гра Dwell, як там? Вот. Dwellings of Everdell. І це вона, тільки ця була там фентезійний світ, і її переробили в космос. Ну, в космосі краще і виглядає краще. Тут не тільки це покращили, а покращили в тій версії були погані боявка сама, дуже погана. От всі гру цікаво грати, а битися не цікаво в тій грі. І в цій версії саме бойовку поправили. От. Просто, ну, як ти питаєш, типу, чи я купив би, от у мене, напевне, вище би стояло, якщо б я знав, що точно там, умовно, буде локалізація там в цьому році, чи там на початку наступного Voidfall, то я б дивився в сторону Voidfall. Бо гра, яка грай, не переграй, і типу, твій час, коли вона вийшла, її там всі ставили, що це має бути топ-1 до ГГ. От, в нас є розум, але розум її поки відложив. Ну, Voidfall, це там, якщо я не помиляюсь, вона кооперативно грається, ні? Ні, там, ну, факт той, що там, здається, кооп точно є. Просто я не пам'ятаю, я пам'ятаю гру з сторітелінгом, де ви граєте за різні ці, теж космічна. Це не вона. Ну, да, це не вона. Ні, це не вона, причому тут, якби, в рітейлі то просто жетончики, в апгрейдах воно корабликами, типу, до речі, значно краще. Плюс тайлики оці, вони двошарові. Тобто ці трикутнички отут в кращій версії, то типу сюди вставляєш оці жетони. Тобто в тебе не просто там планшет гравця, а в тебе ігрове поле двохшарове. Ну, така. І, блін, вона дуже класна. Типу, плюс вона так само на побудову твого двигуна, на обмежену кількість раундів. Типу, по часу вона грається типу, довше. І складність у неї, типу, більше, бо кількість оцеї мультизадачності в грі дійсно багато.
Ну так, так. От. Бо я ще згадав, я не пам'ятаю, як та гра називається, ще одна. І чи то вона просто на кіку була, чи то вона. Ви там граєте теж там космічний, і ви граєте за різні системи корабля. Типу, хтось відповідає за техніків, хтось за ще когось. А що ж це? Але там сторітелінг. Якась теж велика така карабіна була. Не пам'ятаю, ну може потім згадаю. От. Ну так, до речі, Voidfall мені більше до душі якось, ніж Andromeda Edge. То шкода, що вони її відклали. Ну так, тому тут питання, як ти кажеш, що типу, це, якщо б я знав, що типу, це буде, то я б більше в її сторону дивився. В випадку Андромед, але вона складніша точно Андромеди. Тобто, ще теж тут питання в плані типу, складності. В той же час тут є навіть соло режим, який типу, може гратися доволі круто. Є цей Тайонара, який знімав, і в нього є прям розпаковка делюксової версії і, відповідно, геймплей він показує. Тому кому типу, цікаво побачити, що таке Voidfall і як вона грається, і як виглядає, то можна з такого. Можна глянути. Добре, ну що ж, Andromeda Edge чекаємо тоді, поки теж вийде. Да. Ну, так як, скажімо, в мене більшість партій грається дуельно, ми перейшли до того, що який ж мій вибір в Есені, щоб я хотів і дуельних ігор, які, типу, в Есені. Перше місце це 100% займає нова версія 7 чудес дуель. Ну, так, це, звісно, прикол. Мене не лякає. Да, і багато хто каже, це вже типу, там, по-іншому, і не всім тематика зайде. Мені все тут подобається. Тобто мені арти подобаються, мені. Я не фанат Володаря Перснів, тобто ми більше полюбляємо Зоряні війни. От. Але тут мені все подобається. Тобто, взагалі. І 7 чудес мені як гра подобається, ми її награли. Хоча ти більше фанат Єврового, тому в мене нема, наприклад, одного з допів. До 7 чудес? 7 чудес. Але да, от Пантеон в мене є. Бо Пантеон він більш такий веселіший. Да, мені подобається більше цей другий Агора. Да. Він євровий. Тобто, я б сказав, він більше робить складнішою гру ігроват і є більш євровою, ніж такою. Ну так, мені то подобається, там западлянки можна робити, знаєш, вічно якісь. Всі ж терзають, коли зі мною грають. Ну, я, до речі, з приводу цього, мені дуже подобається 7 чудес. Мені подобається база найбільше, без допів, вона мені прям. Тому що вона відчувається така самодостатня гра, тобто ти сів, зіграв не дуже довго, не дуже коротка, варіативність виграти велика. Що ще треба? Ясно, що доповнення вже треба, коли ти награв уже кучу партій, що хочеш вже розбавити. Але тут, мені Lord of the Rings це взагалі, не моє. Мені взагалі, не подобається. Мені подобається, що тут є поле, я бачив. От. Це дуже прикольно вони зробили, що тут є поле. А ще диви, як карти. Це один малюнок, і він порізаний на карти. Нічого собі. Прикольно, я не бачив до цього. Це панорама, да? Ну це круто, звісно. Да. Але якщо поле ігрове, тут більше як видозміна культури, я б так це назвав, тобто і це ігрове поле. Ну, не знаю, для мене вона класна і, локу її хочу, все. І з малим буду грати. Ну, слухай, будемо чесними, напевно, Володар Перснів це супер популярно. Таких людей, як там я, взагалі меншість з тих, хто не подобається, кому така тематика, я думаю, вони і зробили. Тому що, по суті, все ж таки вони просто перетягнули, трошечки, те, що було, і просто трохи переробили, звісно, щоб було по-інакшому. Бо, в принципі, у нас карти залишаються те саме, вибираєш собі так само, працюють, я так розумію, в глобальному масштабі так само, тобто ти ресурси собі збираєш.
Ну, от просто тут нові плюхи. Ну, якби я не кажу, що це погано, що вони що зробили, там Бруно Катало і Антуан Бозаш, правильно? Це у нас, от, ну, але от якось таке відчуття. Ну, це приклад той, який от ми говорили, що краще, це точно краще, ніж четвертий доп до 7 чудес. Ну, так. Ну, тобто я не кажу, гра буде, типу, гратись 100% гарно. Це прям, бо 7 чудес, в принципі, гарна гра. Так, переходимо до ще одна дуельна гра, до речі, від авторів Mindbug. Чекай, там у нас же ж автор цей, забув. Ну, головний Гарфілд. Гарфілд, так. Угу. Так, але крім нього над грою ще працювали типу інші. Угу. Це вони тут всю гру створили. Да, і типу вони якби приклались до ось цієї гри. Це такий собі така дуелька з ігровим полем, якщо так продемонструвати. І ми ганяємося один там за одним, умовно, розігруючи певні карти. І там виконуючи певні функції. Але в чому типу фішка і класність гри? Ти на руці от маєш карти, і бачите, є 3 значення на картах. І ти обираєш 2, одну граєш закриту і одну відкриту. І суперник обирає, яку карту ти будеш грати, чи закриту, чи відкриту. І коли ти розміщуєш карти, от тут, наприклад, де фіолетові на полі лежать 1, 2, 3. Тобто скільки карт, настільки ти будеш рухати свого типа міплика. Тобто, якщо в тебе тут 2 карти, то ти її на 2 позначки порухаєш. Якщо 3 карти тут буде лежати, то аж на 3. В той же час є, от, наприклад, листичка, там, де далі, такі зеленкуваті карти, то там -1, 6 і -1. Тобто, як 2 карти, то ти рухаєш на 6. Але якщо в тебе тут буде 3 карти, да, і це, круто придумано. І просто, і, так? Типу, просто і круто. Да. Це от, типа, гарний приклад класного геймдизайну і, типу, ідеї, як скажімо, монополію зробити цікавою. Я б так сказав. Бо, типу, да, ти рухаєшся просто по колу. Але ось такі ігри, як от Хіт, як от тут, ця роблять гру доступнішою для гравців. Ну так, до речі, і візуал тут якби цікавий. Хоча тут, до речі, якось нагадує цей, скажи, АІшку трохи. От, ніби використовували АІшку, але я не кажу, що це так просто. Мені щось так нагадує. Але прикольний, що тут. Вовк і сеттінг. Ну, типу, я вже свою думку на що ти їй казав, що рано чи пізно воно буде, і тут питання, типу, пристосуватися до дизайну. І АІшка це не означає, що якщо там десь хтось помічає якусь АІшку, то цією роботою не працював дизайн. Ну так, тут треба розуміти, що я не кажу, що це погано, просто типу от стилістика виглядає, бо в принципі треба розуміти, що от у мене друг, він все і працює, ну окрім тебе, чи є ще один, який там теж розбирається, він сам по собі художник. От. І от йому дуже подобається використовувати АІ, але він все одно дуже багато править, тому що там тобі він намалює персонажа у різних епостасях і так, але ти все одно підправляєш, фони і так далі, то це багато роботи. От, тому я не вважаю, що це погано. Типу, виглядає. Головне, що гра виглядає класно. Ну, персонажі класні, фони прості, але типу прикольні. Зрозуміло, тобто небагато інформації на карті. Це, в принципі, що ще треба. Типу, головне, щоб гралось класно. Ну, в нас, я так бачу, ігромах іде проти системи, тому що дуельки видає більшість в наступному році або в цьому, коли там воно буде, то вони. Тобто в цьому році там Гікач позавозив багато. Далі ігромах вирішив, що нам теж треба. В цих іграх, от Кін Токіо і дуельних, що в 7 чудес, що
цьому я рахую, що вони будуть значно краще працювати там і більше захоплення в людей, якщо ігромаг буде просувати турнірну складову їх. Бо, типу, ця то гра більш така рандомна, а от в 7 чудес це би працювало круто. Ну, та турніри це взагалі дуже типу, прикольна штука, і вони реально дуже сильно рухають. В принципі, по Каркасону, да, це ми знаємо. По Дюні теж там Дюні ще і вічно немає в продажі, бо по ній там роблять ці. З приводу Кінгтокі. Ну, я, до речі, по базі можу сказати, бази в мене її немає. От, я би хотів її собі купити, але ніяк руки не доходять, бо насправді в такі ігри ми граємо не часто, але мені вони подобаються. Типу, вона проста, як двері. Гарна. І оця дуельна версія, слухай, ну візуал вони у неї, звісно, підтягнули, вона виглядає ще яскравіше, типу, ще прикольніше. Ну, тобто, це прям з візуальної точки зору, це, напевно, от із усіх ігор, що ми дивились сьогодні, оця найприкольніше виглядає. І поєднання кольорів, і арти, ну і в принципі, в цілому, і коробка класно виглядає, персонаж, тут все класно. Це я хочу дельку, я собі точно куплю. Ну, або там, не знаю, може, ігромах пришлють. Там, до речі, ще прикольна фішка з ігровим полем вони зробили, що ігрове поле, в залежності, як ти по ньому рухаєш, буде давати тобі, типу, бонуси, як дуельні версії, що, якби, оця фішка, яка є, от, скажімо, в 7 чудес, в розкіш дуелі, що в тебе нема прямолінійності отримання там якоїсь винагороди чи впливу на суперника. Що, типа, в дуельки ти рахуєш, що можеш там військовим шляхом, по ПО і культурою перемогти. І там в розкоші також є 3 варіанти перемоги. І тут вони оцю дали, що, типа, ага, це дуельна гра, значить тут не просто банально лутати ПО, а треба ще щось додати. І оце круто. Ну, слухай, я, до речі, скажу по цим дуелькам всім. Почнемо з розкіш та Сплендор. Мені дуельна версія Сплендора сподобалась більше. Вона краще, там більше от, варіативністю мені подобається більше. 7 чудес мені теж дуельна версія подобається більше, ніж звичайна. От, не знаю, мені звичайно щось. Прикольно, драфт класно, але не заходить. І тут я також, я от з тобою згоден, типу, тут буде більше варіативності, і мені кажеться, що сама по собі гра типу, буде більше. Єдине, типу, ну, у дуелях один мінус, що типу, на компанію ти їх не використаєш. Але у них інший плюс, що вдвох грати. Класно, так що. Ну, так. Надіюсь, коробка не буде. Тут показує, якби демонстрація, що коробка відносно така середня. В дуельках я все-таки більше плюси, от в прикладі розкоші, коробка маленька, класна, типу ти з собою спокійно її куди хочеш можеш взяти і типу грати. От. Тому... Ну, здається, тут буде трошки більше, ніж у розкоші. Мені кажеться, що вона буде, знаєш, як цей, трошки менше, ніж Unmatched, та коробка, оця велика, їх. Вона, типу, теж не повнорозмірна. Ну, вона десь Каркасона розміром буде. Так, десь така. Ну, типу, можна було поменше, мені кажеться, звісно, зробити, але тут, типу, поло, щоб не в 4 рази скручувати. І як я міг обійти тріктейкінг, тобто в випадку дуельних ігор із такого, для мене топ-1 дуельна гра, типу, наступного цього, це от Lone Wolf. В чому, типу, фішка і класність цієї гри? В тому, що ну, там, скажімо, елемент є драфту отримання карт, але що в тебе, що в мене є певні карти. І ми будемо впливати на контроль оцих територій. Коли ти програєш, ти з цієї території там будеш забирати типу, жетони, які потім ти можеш використати на посилення території. Грав в цей Rift Force? Ні, не грав. Ну, а як там баталія чи Battle Line? Ні, то я ж, бачиш, я обхожу стороною, то все. А чекай, ще ж Звірі на війні. Ну, Звірі на війні, так, Звірі на війні грав. От, типу, суть схожа, що ти, граючи карту, намагаєшся контролювати потім в кінці раунда, в кого більше значення, територію. Ханамі Коджі ще ж у нас така сама.
Да. Угу. Тобто, і ти граєш теж, що, типу, граєш карту, суперник зобов'язаний зіграти такого ж кольору. Угу. Угу. От. Але що вони змінили? Тобто вони додали те, що, як сказали, в Rebel Princess, що буде змінюватись в грі. Тобто, ти забираючи оці певні жетони, ти не просто там забираєш ПО отримання, а якісь бонуси, які будеш отримувати або впливати на ігровий процес. І це, блін, ну, крутецьке. Ну так, да, це прикольно. Ну, слухай, ну, по-перше, тут сеттинг прикольний, Вовки. Виглядають вони прикольно. І да, ця фішка з тим, що ти не просто собі займаєш територію, а що ще від цих жетонів залежить, що які бонуси будуть, то це прикольно. Ну, тобто, бо нема сенсу випускати просто якусь гру на тріктейкінг, вже яких мільйони. То я б в неї пограв би, як мінімум. Не знаю, купив би я чи собі її, але пограти, да. А там вже вирішив би. Бо, наприклад, ну, мільйони. Ну, я маю на увазі, що типу просто звичайні їх достатньо, типу, можна вибрати з чогось. От, наприклад, там, ну можна ту ж Ханамі Коджі, там чисто у тебе якраз чисто ви перекидуєте той жетончик впливу. Просто там цікаво, що у тебе мені Ханамі Коджі чим подобається, що там мінімум дій, і карти повністю у тебе використовуються. Ну, от мені чисто з дизайнерської точки зору, в плані як автор це реалізував, дуже подобається. У Звірі на війні теж вона мені подобається. Ну, там якби доволі стратегічна гра. Там різні умови просто на картах, вона трошки складніша. Ну, то, якби... Але вона класна. Хто? Тобто, ну, мені в Звірі на війні мені не зовсім подобається редизайн. Угу. Тобто, в мене першої версії дизайн. Угу. І ми в свій час дуже багато, і я навіть декого нею підсадив типу, на настольні типу, ігри. Що давай зіграємо це. Ну, важка це, але коли зіграла людина там її раз, так, я не до кінця розібрався, що це, давай ще раз. І коли він вже починає вникати, він типу, починає розуміти побудову, типу, які карти, які можуть в мене карти бути, і ось це. І це круто, що типа, ти, здавалось би, складною грою зміг зацікавити людину, яка до цього ігри типа, не грала. Ні, я згоден, мені теж подобається Звірі на війні, і саме от в них стратегічність, тому що там реально ти можеш творити різні речі, кожна партія різна, по-різному випадають у тебе локації, а можна ще, якщо є 2 коробки локацій, змішувати, да, там, якщо не помиляюсь, ми так не робили, але там так можна. Доп, ну, типу, я б не змішував, бо, типу, доп трохи суперечить самі перші ідеї, типу, що доп дуже багато відкриває там карти, які дають дізнаватися про ворога, умовно. І вони трохи суперечать самій, типу, стратегії. Тому в плані допа це одне з розчарувань, точно. А, це ті, що по невидимі фронти, так? Це ж ти за це? Да, це 100% типу таке розчарування, бо воно суперечить перші коробки. От прям, типу, дуже ти граєш першу і розумієш, і потім друга, і вона, блін, це разом точно грати, типа, не можна. Ну, тоді можливо, окремо чисто, бо вона ж може гратись окремо. Так. Ну, я грав окремо. То окремо, їх разом не змішував. Да. Окремо ще тако. Але перша коробка супер. Ну, і мені арт-візуал, скажімо, першої версії оригінальної, де там військова тематика така гарна. Подобається значно більше. Ну, з цим все. Тепер мій вибір не дуельних ігор. Так. Sparks. Ну, так, це цікаво про роботів. Тут знов куби, активація кубами, але роботів ти собі будеш формувати карти, отримувати від карт бонуси, тобто ти будуєш фактично двигун. Те, що я люблю. Тобто доволі просто розміщуєш роботи, кубами їх активовуєш і будуєш такий двигун.
тематика, візуал, ну, блін, все тут. Так, до Класно. речі, мені теж сподобалось, бо, ну, в принципі, що і тобі, бо тут побудова двигуна і бо тут кубики. З приводу тематики, то, в принципі, я тут нейтрально до неї ну, прикольно, але я не скажу, що мені дуже подобається. А так, в цілому, мені подобається, що воно просто гарно виглядає. Ось сова класна. А мінус в грі це цінник. Тут його, типу, немає, Geekmarket 42. Тобто, да, цінник буде понад 2000. Тобто, якщо її навіть надумають локалізувати, то цінник буде трохи кусатись відносно. Але і тут компонентів, як бачиш, і міплів багато, і кубів багато. Ну, вона ж мова незалежна, да, я так розумію? Да. Ну, то, в принципі, не проблема. Можна буде купити, якщо кому треба. Угу. Ще одна лока, яка в нас анонсована. І круто, що її вхопили. Бо це там Каскадія, Вердант, Акрополіс, але картковий. Тобто фактично гра триває 9 раундів, тобто кожен виставить по одній карті в раунд. І далі підрахунок. І в залежності від розміщення цих 9 карт, гравці отримують ПО. І тут, блін, це настільки класно, настільки багато різних, ну не то, що там багато, я б сказав, їх, напевно, стратегій зо 5 є таких основних. І це працює просто в захваті. Тобто, слухай, ну це ж не БК. Ну, своє рідні, я б сказав би, не зовсім. Це більше Вердант. Бо, типу, Небокрай більше активація, послідовність. От. А тут ти не зовсім будуєш. Я б сказав, в Небокраї ти більше будуєш все-таки той двигун отримання ПО. Там такий, типу, як воно буде активуватись. А тут кожна карта, тобто в підрахунку ПО у вас буде якби блокнот, і в блокноті 9 позицій, 10 там є. Бо ще ключики окремо приносять. От. І ти якби під рахунку ПО будеш рахувати, скільки кожна карта тобі принесла. От, як відбувається сам, тобто в нас є 2 колоди, є там знать і є умовно селяни. От. І відбувається, що у нас оцей фішка синього нашого чувачка буде розміщуватися, і виходить, що ми можемо брати карти, навпроти якої він стоїть. Тобто от зараз він стоїть навпроти феодалів, тобто гравець має обрати когось з цих 3. Тобто витратити монети, які в лівому верхньому куті, і тобі забрати, розмістити. І отримати той бонус, який під картинкою, і в кінці гри той, який в самому низу. Типу це ПО фактично. От, і коли ти береш, ти можеш витратити ключик, опустити цього феодала типу, вниз і взяти, типу, вже зі селян когось. Але за це ти витрачаєш типу, цей ключик. Або, наприклад, витратити ключик і забрати всі карти з ряду, оновити ряд 3 нових виставити. І от, блін, ну, здається, ти драфтиш між 3 картами, але в той же час ти драфтиш між 6, але ще й можеш оновити, то це збільшити до 9 карт. Оце те, чого не вистачає в долині. Що от тут Take Z змінили, щоб в тебе все одно був вибір, тебе не залишили з картою, яку ти не хочеш. Ну, я тобі так скажу, що мені, типу, я до цього взагалі нічого не чув. От до локи, до того, як Фіондіво анонсувало, та локалізацію, взагалі я не бачив її ні на Essen, ні ніде. Але я побачив візуал, поняв, що по візуалу дуже прикольна буде гра, потім подивився.
По візуалу дуже класно. Я навіть не одразу зрозумів, що це карткова гра, бо я дивлюсь якісь ключики, куча якихось ключиків, якась це дерев'яна фігурка. От. А потім вже поняв, що це карткова гра, і ну, я думаю, що це те, що теж буде, типу, нормально продаватись буде, бо візуал її продає дуже класно. В принципі, вона проста доволі. От, і це точно те, що будемо пробувати. І якщо ти кажеш, я так певно, ти грав в неї, да, на цьому? Да. На БГ? Я її, в принципі, в мене вона є. Тобто, навіть коробка в мене є її. Вже фізична. Англомовна коробка? Да. Я кажу, я їх побачив, гра мені це. Вона мені нагадала, якщо брати такої, це казкові краї. Тобто свій час теж одна з столок філингів. І по поводу арта, він класний, але він не всім заходить. Тобто я знаю тих, які фанатіють від казкових країв, але кажуть, що ой, мені, кажуть, Castle Combo ж є. Ні, мені арт не подобається. Не знаю, мені дуже подобається, вони дуже прикольні всі. Ці чуваки. Так що, це я би, рекомендував цю гру всім. Мені подобається. Я не знаю, я не грав ще в неї, але я вже всім рекомендую. А це, до речі, я одразу можу сказати, я коли передивлявся, це коробка найкрасивіша, яка у нас тут є. Якщо не казати за те, що я казав по Володарю Токіо, що там така ярка, сочна, то тут ця дуже гарна. Сподобалось. В мене вона є, ця гра. Ага. Фізична. Да, тобто, чому її брав? Мене, як дружина каже, давай в відьм грати. Чому відьм? Бо гра це редизайн, тобто перша Majesty for Realms. Ось. І вона була чисто така карткова, ось така, де ти також будуєш, є карти ці, і ти в них розміщуєш, збільшуєш, тут населення, певно. Тобто селян додаєш із такого. І тут були третя карта відьми. І дружина чомусь за цих відьм так і приїла, що давай відьм грати. Механіка доволі проста, тобто кожен драфтить карту з 5 в першій цій версії. Тобто береш карту, якщо, як в спеціях, що хочеш далі брати, то за кожну карту кладеш монетку і береш. Монетки це є і переможні ПО, і те, що ти витрачаєш. Це прикольно, доволі подобається. Да, і воно класно. Там далі карти, якщо бачиш, були, що 2 мастей, тобто можна якою стороною зіграєш, таку отримаєш. І вона була карткова, просто, менш така зречена, але гралась вона бомбезно. І тут її переосмислили в такий пазл, який ти вже не просто картки, а вибудовуєш своє поселення і складаєш ось такий пазлик. Виглядає це дуже класно. Слухай. Це гарний приклад того, як компоненти, як переосмислення компонентів в грі робить гру класніше. Але вони змінили трохи ігролад. Це я дуже хочу. Так що це я думаю, що не знаю, мені щось. Може, і, до речі, хтось у нас локалізує. Вона дуже дорога? От тобі зараз вже я не згадаю, скільки. Вона в районі десь теж 1,5, напевно. 1,5 це ще так, більш-менш. 1,5 там до 2. Ага. Я веду, що змінили ігролад, вони, якщо там ти платив за монетки, то зараз ти обираєш в грі на 2 між 3 тайликами, тобто який один в залежності порядку ходу, і так як в печурки, що той, хто ходить останній, то він буде наступний раунд перший. Тобто як кінг-доміно, умовно, подібно. Тобто, грубо говоря, ці тайлики ти вже будеш обирати драфтом, і в залежності, який ти взяв в наступному ряду, то ти будеш таким ходити. Але тут вони зробили не просто, що ти береш. Певні функції
ти там отримуєш, що ти, наприклад, можеш ставити жетони резервування, що, як би сказати, що ти цей жетон поставиш на наступний ряд, і суперники вже не можуть брати той тайл. Угу. То, що стратегічно класно зроблено. І далі вже просто комбо-вомбо, умовно, що ти формуєш ці вежі свої, розвиваєш, і в залежності від їх отримуєш бонуси ПО, монети оці, які так само було. Ну, блін, класно. Так, мені, хочу. Оце мені подобається щось складати. Мені, Каркасон подобається, наприклад, більше, бо ти карту будуєш, таку велику мапу, щось там відбувається, десь щось, десь дороги, десь щось. То я люблю таке, де ти щось складаєш, у тебе на кінець гри виходить якась картина класна. Ігрового поля чи планшету. Ще одна з таких ігор, це, до речі, не дуельна. Угу. Але доволі схоже, це Уро. Це приклад, що азіатська, можна так сказати, геймдизайн Азії все більше вживається в Essen, бо, як кажуть, що в Європі є якась стагнація, і більшість ігр, які нові приходять, то вони нічого нового не приносять, лише там компоненти змінюють, умовно, в оверпрайс. Щоб дорожче виглядало із такого. Тобто можна гарний приклад подивитися, там Сеті там виглядає просто компонентами супер, класний. Оце приклад той. І більше азіатського. Азіатське має свої мінуси рандому. В нас Game 7 Days пробує. А другий плюси для мене це більшість ігор Азії це тріктейкінг. Тобто в них дуже багато популярності, любов ігор і з використанням саме тріктейкінгу. Тут не тріктейкінг. Вони взагалі люблять маленькі ігри. То я дивлюсь, у них дуже багато таких маленьких, компактних, невеликих ігор, цікавих. Це любителі, коротше. Ага. Тут анімешна тема, якби така... що теж як там для нашого ринку, напевне, не дуже, бо як кажуть, що якщо є не фанат аніме, то значить продажі будуть нижчі. Бо навіть з фанатів аніме не всі грають ігри, то відповідно це ще зменшує продажі. Тому в нас фактично ігор анімешних і немає. Суть гри, тут не показано розкладку погано на фото. Покажу по картах. Ти будеш будувати також свій двигун отримання. Тобто на картах якби є позначки червона, помаранчева, там, зелена, світліша зелена, синя, рожева, бачиш, зверху і по боках. Зверху, знизу, по боках. І фактично оці з'єднання будуть давати тобі бонуси. Що, наприклад, якщо ти з'єднаєш червону, бачиш, то ти отримаєш там сонечко червоненьке внизу і 3 коїнс. Треба з червоним з'єднувати, так? Да. І ти такий двигун отримання як переможних очок, отримання якихось ресурсів, ти будеш з'єднувати оці карти. І наносити там пошкодження ворогу, бо розвивати свій планшет. Планшет, такого там розвивається. І, я б сказав, це трохи переосмислення тієї ж долини, що ми обговорювали. І мені оце цікавіше. Я собі її відніс, що побудова свого двигуна з цікавими поєднаннями механік, з цікавим поєднанням різних карт. І тематично мені це все передається. Так, до речі, навіть з того, що ти мені розказав, як тут поєднуються карти, я люблю, коли, карти по-різному можна з'єднувати, щось отримувати за це, то це виглядає прикольно, звучить. Але, я не фанат візуалу такого. Мені ж ти що, Watercolor дуже класний, і, такі чібіки анімешні. Мені заходить. Мені іменно челіки анімешні, ці, не дуже. Кольори, нема питань до кольорів, але самі. Я бачу, я
Не фанат. Це мені таке давай, це таке я люблю. Я бачив, коли цю гру ще створювали, і типу, блін, я її хочу, навіть якщо її не розмалюю. Тобто там навіть чорно-білі були, типа карти. Угу. Тож там, скажімо, така гра на побудову теж свого двигуна своєрідного, плюс є мапа, на якій ти отримуєш певні типу, бонуси і заробляєш, якби тим самим по такий собі розвиваєш ковбойське таке собі поселення і граєш. Да, це мені, до речі, теж сподобалось. Тож, арти на картах взагалі бомба. От. Ну, я так розумію, вона теж не дуже складна, правильно? Так, да, вона якби доволі проста, тобто суть там, якби в тих картах, які ти будуєш і типу, розвиваєш в себе, і отримуєш вже якби від того ті бонуси з використанням мапи і подібного. Тому тут більше питання, типу, якби арт мені взагалі тут все подобається. Тут більше теми, чи комусь там ковбої можуть не подобатись, хтось любить фентезі і з такого. От, але як євро, таке на отримання ПО просте, то в самий раз. Я б сказав, тут теж не питання в плані локалізації, я думаю, і могли б спокійно. Цінника і тут немає, і типу її ще навіть не було в преордері. Ну, бачу, вона, типу, релізниця, скоріш за все, тільки, я так розумію, в наступному році, 2025-му. Ну, весень її привозили. Типу, з того, що бачив, з цього там, здається, навіть є десь фотографії. Тому так. Да, це класно, подобається. Подобається візуально. І, в принципі, подобається, що ігролаб там не дуже складний. А це, до речі, якщо не помиляються, ця була на Кікстартері. Була компанія, не знаєш? Ну, не знаю, я типу, в цьому місці її отримую, вона з Америки тільки от зараз відправляють перед замовленням. І в чому, типу, це гарний приклад гри, коли ти хочеш пограти і в настольну гру, і рольову гру. Або, якщо подивитися, тут є карти певних умов, які ти будеш відкривати, подорожуючи по ось цій мапі зверху. Мапа, до речі, складається з стайликів, що типу, вони будуть різні кожну партію, і там з такого. Ну і відповідно ти будеш відкривати карти і намагатись виконувати ті умови, які там на картах. Що там, наприклад, на тебе напав ведмідь, і ти відповідно ти маєш обрати втікти, нагодувати його, а якщо типу там мається в виду нагодувати його, щоб втікти. А якщо ти не нагодуєш його, то відповідно ти отримуєш там поранення. Тобто, от ось ця мультизадачність в картах, що у тебе є типу вибір, ти або робиш, от типу гарний приклад карт. Того, що ти маєш витратити інтелект, щоб отримати типу кристалик, або витратити знову ж таки інтелект, щоб отримати там їжу чи ще щось. І от, типу, блін, клас. Так, я її давно вже десь бачив, то і питав за Kickstarter. Вона мені, в принципі, одразу сподобалась. Єдине, що мене щось тут не дуже, типу, щось як зайшло, це ігрове поле. Ігрове поле виглядає якось так собі, а все інше, карти класні, коробка класна, ігролад і сеттінг теж начебто прикольний. Сеттінг, ви ж тут, типу, просто подорожуєте по Америці, ж правильно? Так, що ти подорожуєш, якби там мовно, не сучасній Америці, от, але фактично так і є. Тобто просто проста подорож по локаціях, і в залежності локації з тобою відбуваються якісь події. Я кажу, що це гарний приклад ролплей гри. У мене є ще одна, яка, типа, це яка, як там кажуть, що найпростіший варіант гри, десь потім тобі кину, щоб показати ролплейн, тобто де тобі карти допомагають там створювати історію і занурюватись, і щось вигадувати своє.
умовно. Ну, це щось типу більше сторітелінга, та, мені здається, якщо ти Угу, розігруєш карти, у тебе створюється твоя історія якась. От. Ну так, це мені таке угу. подобається, в принципі, я люблю таке. Ну, але я не знаю чому, але от щось ігрове поле. Я розумію, що воно там тайликами, щоб рандомно випадало. Але не знаю, щось мені кажеться, що можна було трошечки то красивіше зробити, ніж то зробили. Ну, я думаю, що ігрове поле просто, що ти бачиш там планшет, я бачиш карт, вони в одному стилі, а ігрове поле просто типу, в іншому стилі, і воно трохи типу, вибивається в цьому плані. Тому так. Це як синіше було, у них теж там поле в одному стилі, все інше в другому. Це одні з тих ігор, там, 2 ігри я виділив, що я, напевне, 99% впевнений, що їх локалізують. Хоч, типу, ніхто не маленькі, вділяє. Да, це маленькі ігри, доволі прості на отримання, от, до прикладу, ПО, де ти граєш карту, і в залежності від її розміщення ти будеш отримувати переможні ППО. Тобто ти фактично будуєш свою мапу, але як карту ти бачиш, що типу, ти можеш закривати частину попередньої карти, і все. Тобто це своєрідний той самий Акрополіс, але більш типу, карта має значно багато варіацій із такого. Так, мені теж сподобалося. Проста як двері, типу, гра. Ну, в принципі, назва у неї така, типу, Confusing Lands, типу, всякі конфузні штуки робиш. Прикольно. І вона, до речі, здається, на 2 гравців, так, якщо не помиляюся. Ні, вона на 2. Так. Це, типу, напевне, скоріше більше мінус до локалізації. Але я бачив якраз з Есена, що поєднували такі 2 коробки і грали 4. Прикольно. Бо, типу, чому на 2 проблематика кількості карт. Тобто там в плані обмеження кількості карт. І в Есені саме бачив, що типу поєднували 2 коробки і грали типу на 4. Прикольно. Тому гра легка, проста і вона маленька. Так, це, кстати, важливо. Маленькі ігри, у нас їх не дуже багато адекватних маленьких. Ми трохи говорили за паті, то вона хоч на 5, і, типу, можна, не на більше, типу, паті-гейм розглядає більше. Але ось ця гра, я більше б її склоняв саме до паті-гейма, щоб грати максимальним складом на 5. Гра доволі якби специфічна, в плані карт ви будете, гравці є, якби намагатись створювати свій фільм жахів. І головним буде якраз розіграш певних карт, щоб отримувати типа ПО. Плюс є карти, які розігруються, є 2 значення, тобто як подивитись, там карта і жовтеньким розділена на 2 частини. І оце типа фішка, що типа за якусь частину ти голосуєш, щоб типа там номінал, там значення буде типа більше чи менше, і відповідно виникатиме та подія чи та. Для мене типа доволі прикольно, типа. Така, типу, не для всіх точно гра. Типу так, але я рахую, що як для мас-маркету типа подібна локалізація була б цікавою, типа, тим паче там у нас є фанати. Якщо у нас B-Movie є на локалізації. Да, тому, а тут ще більше, я б сказав би так, мається на увазі, що якесь там створення своєї стрічки, фільму і... Да, цікаво. Тому от подібне, думаю, типу, нашим точно би зайшло, і я їй поставив, що хтось таке має це локалізувати. Передостаннє це допчик, який типу, я маю вже. Гру, до речі, обговорювалось також з нею на локалізацію. Але її прайс трохи лякав. Тобто зараз він... Це ти прайс допа дивишся, так? Да? Це є прайс допа. Ні, це гра база. Да. Тобто її прайс відлякував.
Зараз він то в районі 30-40. І то це не магазини. Тобто її навіть немає толком в продажі. Ну, та слухайте, Типа там база. компоненти такі, типу, Ну нормальні. так, да, компоненти це своєрідна побудова Тетрісу, Угу, де ти використовуєш якби картонні елементи, але є дерев'яні саме споруди чудес світу. угу. От. Да, виглядає круто. Ну, компоненти дійсно там бомбезні ці дерев'яні, вони дуже класно це виглядає. І доповнення приносить нові компоненти, нові споруди, що також типу, цікаво. Угу, От угу. це один з прикладів тих ігор, які, знаєш, як що давай сядемо, пограємо, і щоб типу, комусь хтось побачив дійсно красиву гру. І типу, заманити когось в хобі. От подібні ігри це дарують. Угу, угу. Ну, так, мені, типу, сподобали ці штуки. Я б тільки ради них з чудеса світу, які тут зроблені, взяв би. Ну, і, в принципі, тетрисоподібні ігри, це, ну, прикольно. Типу, вони мені подобаються. У мене їх не дуже багато, тому, а я навіть не спитав, у мене ще не пам'ятаю, що у мене таке є. Нічого, але я декілька разів грав, і так що я таке люблю. Я думаю, що в принципі локалізація чогось, мені здається, що мало ймовірно, бо ну, якось не дуже про неї багато я чув. Я один раз буквально десь про неї чув, про цю гру. І нічого. Ну, але всяке може бути, може хтось. Приклад той, що в англомовних вона її в бразильці вигадали. І вона ще в минулому році в Бразилії типу, стартувала. І, типу, ну, зараз ми дивимося саму базу. І, типу, там всі були просто в шоці, типу, що ось таку гру там в Бразилії, типу, винайшли. Угу. От. Тому, ну, скажімо, там, європейських, американських блогерів вона на хайпі. Типу, до нас вона, можливо, якщо б вона в цей хайп попала, то може б за нею говорили типу, по-іншому. Зараз тут погоджуюсь з тобою, що вже трохи запізно, що типу, воно вже і спало, і плюс стіна на неї виросла. Ну так, ну бачу, у нас на локі час того, що є, ну, те, що було в сеті Combat, як воно там? Castle Combat, да? Володар Токіо, це прям ті, що зараз там, ну, правда, Володар Токіо і так його би локалізували, навіть якщо б на Есені не показували, бо це ігромах, вони її випускають Володаря Токіо, але таке, що на най-най. Ну, єдине, що там розум щось, розум ні, вони це. У мене відпав наушник. Так, ну, раз-два, чуєш мене? Раз-два. Нормально, Ну, тут, до речі, от як гарний приклад того, як сам ігролад активовується. Тобто є ринок ресурсів, які ти якраз тайліки розміщуєш. І коли виконуються певні умови на ігровому полі, то ти можеш розмістити чудо світу. От. Це, я б сказав би, те, що прийшло доповненням в Акрополіс, вже існувало в цій грі, і типу вже цю гру робило типу, більш реграбельною, доступнішою. Ну так, да, це прикольно. В цілому, мені здається, тут, в принципі, що вона по ігроладу, як тобі взагалі по ігроладу? Акрополіс чи ця? Це цікавіше, бо тут більше. Угу. Ну, це про те, що я про Акрополіс ну і плюс, сказав. Да, і тут компоненти. Тобто, через те я кажу, що в Акрополіс нам цікаво грати, але ну, хочеться чогось більш такого мультизадачного навіть. От, тому доповнення, так казали, що воно точно потрібно для того, щоб гра була ще класнішою. От. А ця є простіша версія, там ігромах прадавньої історії. Точно, от що в мене є. Прадавні історії в мене є. От, в прадавній історії ми в дружини, наприклад, з малим ще досі не можемо виграти. Тобто, дружина там. Ми намагаємося, знаєш, якось там розбудувати, щоб типа оце там заповнити планшет, отримати в кінці гри
більше ПО, а тут гра бац закінчується, бо дружина виконала там певну кількість тих завдань, і гра закінчується. І ти, типу, блін, я тільки от мені ще хід, там 2, і вам капець. От, тому, типу, простіше про давні історії значно. От, але ну, вона схожа, до речі, на Flame Rouge, бо там механіка розіграшу цих карт, отримання кількості, типу, сили Ну, на та. полюванні. Да, тому там навіть схоже. Тому ті, хто грали там Flame Rouge, К2, то про давні історії їм також буде подобатися. Ну так, тобто, в принципі, це така сімейна аудиторія, ну, максимально. Ну, цікаво, мені це цікаво, треба було спробувати. І останнім, що на сьогодні вже з такого, це моя топ-соло гра. Типу, це консерви. Ну, це і теж для мене це. Да, і воно бомбезне. От прям її цікаво грати. За нею цікаво спостерігати, як навіть хтось грає. Тобто я знаю ті, які її грають, тобто, що в Україні отримали, що грають там чуть ли не з родиною, щоб з такого. Тобто суть гри це побудова свого мішечка і свого якби двигуна. Тут двойне таке поєднання. Відповідно, ти можеш там певні карти бонусів отримувати і кораблі, які ловлять рибку. Рибку ти витягуєш з мішочка, ти можеш витягувати як рибку, так і білі жетони, наприклад, це просто вода, що нічого не піймав. От, але якщо ти будеш вилавлювати рибку, то в мішечок ти її назад не повертаєш, тобто так як глобально, скажімо, ти вилавлюєш рибу з океану і її стає менше. Тому тут ти балансуєш між тим, що зловити риби і відпустити. Ту рибу, яку відпускаєш, то вона потім розмножується. Типа і в мішечок ти докидуєш ці жетони. І тобто от в процесі гри балансуєш між тим, типа, якби, яка риба в океані водиться, яку ти виловлюєш, щоб отримувати ПО в кінці гри. Бо, типу, обмеження, тут є різні варіації якби складності, що розвитку в залежності від пори року, місяця. Що в цьому там риби мало ловиться, в тому там місяці багато риби з такого. І ти виконуєш ці завдання на цьому такому. Ну там цілий зошит. Блокнотику. Да. І типу, ну, їй дійсно цікаво, і гарний приклад, що якщо оце, як я кажу, що якщо вилавлювати всю рибу, типу, ти ловиш багато ПО, але потім в тебе риби немає, і ти просто програєш гру, бо ти недостатньо її, типу, бо ти виловив всю рибу з океану. Це прикольно. Ну, я скажу так, що типу, тут дуже прикольна тема, незвична. Ти прям консерви ти робиш, ловиш рибу. Тут приємний візуал. Ну, я б навіть сказав, неприємний, він тут дуже класний. Тобто тематичний, все виглядає класно, все виглядає так, що хочеться роздивитись всі карти. Ну, єдине, що от я, наприклад, я не соло-гравець. Типу, я рідко, але це цікаво. Цю я думав. Може, навіть у тебе попрошу, даш мені, якщо даш, я зроблю огляд на неї, якщо комусь цікаво. Ну, хай пишуть в коментарях, що цікаво, але кажу, що в неї дійсно і за нею прикольно спостерігати. От, типа, от є ігри, за якими якби там грається там соло, і цікаво дивитися. Тобто я завжди ставлю от гра, за якою там прикольно дивитись там в сімейному оточенні, це там Хроніки Афля. От, бо от цікаво, ти вболіваєш за того, що там б'ється той з монстром, хтось вид стратегії, що ти прокачуєшся, а я там лутаю, щось відкриваю, і це. І от це, типу, прикольно спостерігати зі сторони, вболівати там умовно. О, давай, типа, з такого. От такі там Тіні Хелм гра, теж соло, маленька коробочка, маленька це. Ну, от, типу, я рахую, що соло-гра, якщо за нею цікаво спостерігати, то вона більше, ніж типу, соло, і вона виконує цю роль, типу, як би сказати, залученості.
Ну, по суті, в принципі, в соло-ігри можна грати з кимось. Це ніхто вам не Мгм. забороняє сидіти вдвох, грати то, що можна було в одному грати. Там витягувати з мішечку, карту розігрувати, обговорювати щось. Так що, в принципі, просто що, ну, Тут насправді, є, до речі, каже. що хотів, чекай, чи тут десь було. Е, Карти. Мається на увазі, що тут не просто карти. Та... Блін, де? Коротше, тут є, наприклад, якщо читати назву кораблів, Угу. самих, які використовуються, то там є, наприклад, корабль і щось. Усе бот. Угу. Угу. Ну, от такі, типу, паскалки, Угу. типу, цікаві речі також заклали, типу, в гру, і типу, о, прикольно, типу, придумали. Ну, це говорить про розробників, що вони трошечки подумали про те, що було весело. Бо, ну, реально, коли ти один сидиш, то треба тобі якісь емоції додаткові, окрім гри. То, в принципі, я згоден. Бо я хотів сказати, що я в соло-ігри взагалі, в мене одна єдина соло-гра, яку я грав, це за Нортвуд. І то я, типу, ну, я не любитель такої, як я вже казав. А так у мене досі лежить. Ой, цей, знаєш, я ніяк не можу почати в неї грати. Полум'ям небес? Хто-хто? Під полум'ям небес? Так, от вона лежить, я щось не можу якось зібратись з силами, з думками пограти в неї. Ну, під полум'ям небес класна, така ностальгічна, я б сказав би, гра. Ну, тож я ще її От. взяв, теж хочу. Ну, якось може зроблю огляд. От, в цілому, на цьому все. Да, у нас, друзі. Да. Ми розглянули ігри з Ессену, найцікавіші для нас. Да, що у нас тут вибрав, найцікавіші для американських блогерів, які більше за все купуються. Та? От, і були і дуельні, і звичайні ігри. Так що можете написати, які вам сподобались, що ви про це думаєте. А може, якщо у вас є якісь ігри, які ви би хотіли, вам сподобалось більше, їх не було у відео, то також пишіть їх про них. А ще можете взагалі написати, як вам в цілому відео, чи робити нам такі далі, і, можливо, робити прямі ефіри. Бо ми вже думали про це, але сьогодні не зібралися. Сьогодні вирішили відео зробити. І, в принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нове відео, і нове відео от слово, щоб не пропустити. І всім пока. Па-па. До нових зустрічей.